Добрий день, шановні учасники засідання робочої групи Комітету аграрної політики. Мене звати Фучило Дмитро, я є членом організаційного комітету політичної партії «Національна платформа». Наразі, як ви знаєте, ми подали документи для офіційної реєстрації нашої партії до Міністерства юстиції України. Під час української кампанії по збору підписів щодо підтримки рішення про створення нашої партії нас підтримали більше 14 тисяч громадян України. Ми сьогодні зібралися в рамках робочої групи для обговорення ключової проблематики та визначення основних напрямків розвитку агропромислового комплексу України, також аграрної політики загалом. Національна платформа – це політична партія нового типу, яка об'єднує компетентних лідерів своєї галузі. На основі центристських цінностей та системного підходу до роботи діяльність партії орієнтована на трансформацію держави для сталого економічного розвитку. Також нагадую, що ми пройдемося конкретно по проблематиці та перспективам розвитку агропромислового комплексу та аграрної політики України. Щодо регламенту засідання нашої робочої групи, хочу зазначити, обговорення складається з двох частин. Перше – обговорення проблематики, друге – шляхи розвитку даної галузі. Кожен спікер по кожному з напрямків висловлює думку протягом 3-4 хвилин на кожну з частин. У кінці обговорення кожен учасник робочої групи за бажанням резюмує свій виступ та висловлює враження від засідання. Також хочу зазначити, що ми здійснюватимемо відеозапис нашої конференції. Потім цей запис буде доступний в телеграм-групі, яку ми створили, а також на фейсбук-пабліку і сайті Національної платформи, де кожен з учасників групи зможе ознайомитися з, ну, якщо він щось пропустили, або послухати колег, обмінятися думками та інше. Також хочу зазначити всіх експертів та друзів і партійців, які беруть участь у нашому засіданні. Це Радченко Андрій, екс-голова Аграрного фонду України, Ткаченко Родислав, партієць, аграрій, підприємець, Козарян Нарек, підприємець, депутат Черкаської міської ради, аграрій, Іван Фурсенко, перший заступник директора Всеукраїнської асоціації громад. Віталій Саблук, науковець, заступник директора навчально-наукового центру Інститут аграрної економіки. Кіприянова Вікторія, юрист по земельним питанням. Віталій Андрющенко, головний технолог Kernel Open Agribusiness. Микола Волков, керівник з розвитку агропрограм та партнер Raiffeisenbank AG. Заліско Інна, професор кафедри, доктор економічних наук, голова Асоціації хмелярів України. Танклевська Тетяна, доктор економічних наук Херсонського аграрного інституту. Степанець Іван, партієць партії «Національна платформа». Траш Юрій, юрист, також партієць партії «Національна платформа». Філіпчук Дмитро, голова організації в профспілках працівник галузі земельних відносин України. Максим Милорадов, головний юрист компанії Grand Oil. Самборський Тарас, юрист, аграрник. Нестерчук Юлія, професор економічних наук, Уманський садівничний університет. Наталія Тамбінська, сільськогосподарський центр «Фермерська країна». Молдаван Любов, доктор економічних наук, професор, директор Центру аграрних наук. Смілий Сергій, підприємець, керуючий групою міжнародних компаній. Друзі, хотів ще раз запитати, чи всі мене чують, чи всі почули колег, з якими будемо спілкуватися, які, можливо, дещо пізніше доєднаються до нашого обговорення, вже безпосередньо під час першої або другої частини. Тому давайте я загалом опишу галузь, і далі ви вже як практики в більш прикладному порядку, можливо, описуєте більш такі самі найгальніші проблеми, які існують в галузі. Ну, тобто, ще раз наголошую, спершу ми описуємо проблематику в першій частині, так, по пунктам бажано, і потім вже в другій частині разом з колегами шукаємо виходи або бачення розвитку агропромислового комплексу і аграрної політики загалом. У сільській місцевості проживає майже третина населення України. Ми прагнемо, щоб нашим співгромадянам було зручно та комфортно проживати в усіх куточках країни з розвиненою інфраструктурою, гідним рівнем життя та широкими економічними можливостями. Сталий розвиток сільського господарства, стимулювання державного сільськогосподарського виробництва, підтримка малого та середнього фермерства, а також розвиток інфраструктури – це те, до чого прагне наша політична сила. Керівним принципом політичної партії «Національна платформа» є сільське господарство з розвиненою інфраструктурою, яка виробляє якісну продукцію, співгромадяни, що мають гідний рівень життя,
а також держава, що здійснює політику економічного протекціонізму, захищаючи та стимулюючи національного товаровиробника. Ми знаємо, що багато проблем зараз в нашій галузі, хоча вона є дуже перспективна, і Україна має 27% світового запасу чорнозему. Однак наразі з новими технологіями, можливо, якось більш раціональніше можна було використовувати ці ресурси, які в нас є, а також всі орні землі, ну там розорність України більше 56%. Тому, я думаю, давайте почнемо потрошку вже висловлювати свої думки. Хотів би запитати пана Радченка Андрія, його бачення проблематики, так як він очолював раніше Аграрний фонд України. Хотів би почути вашу думку. Пане Андрій. Добрий день усім. Добрий день. По моему мнению, самая большая проблематика в аграрном секторе – это отсутствие доступа к денежным ресурсам, к оборотному капиталу, к капиталу для основных средств. Вот. Причем, если мы понимаем, что средний и мелкий бизнес в Украине составляет порядка 80%, то есть те лотки, о которых мы говорим, они как раз примерно 20% составляют, вот, то, конечно, для мелких и средних фермеров это большая проблема. Я уже не говорю, это текущая ситуация с коронавирусом и рецессией в экономике. Но, в принципе, даже во время, так сказать, роста экономики, это все равно действительно большая проблема. То есть у нас очень дорогие ресурсы, если они есть. Вот. Ну, а с учетом еще сокращения банковского сектора, то это становится реальной проблемой. Это как бы основная. Дякую, пане Андрій. Ну, можливо, з зниженням облікової ставки НБУ, можливо, ця ситуація буде змінюватися, однак ми розуміємо, що кошти звідки не зможуть взятися, тому потрібно якось підтримувати, стимулювати національного виробника для експортних, там, можливо, продаж. Не бачено не в ущерб, не те, що бачено, головне, щоб не було здійснено ущерб на продовольчій безпеці країни, однак, щоб були надходження валюти, можливо, за рахунок цього перекредитовувати малого та середнього фермера, який створює робочі місця безпосередньо в сільській місцевості, тим самим займаючи населення і тим самим знижуючи соціальну напругу і знижуючи навантаження на соціальну інфраструктуру безпосередньо центрів зайнятості, а також державних інституцій. Я думаю, в такому плані. Пані Інна Заліска, хотіли б почути ваше експертне заключення. Пані Інно, включіть, будь ласка, мікрофон, вас не чути. Вітаю всіх у конференції. Дуже приємно всіх бачити, дуже багато знайомих, відомих облич. Ми сьогодні зустрічаємося в такий досить незвичний час, і бачимо сьогодні, от в часи, дні, коли ми живемо в такому турбулентному середовищі і відчуваємо на собі, що сьогодні світ глобалізований і також аграрна галузь, агропромисловий комплекс наш національний, він розвивається і живе, звичайно, під впливом як ендогенних, так і екзогенних факторів. І сьогодні оце турбулентне економічне, фінансове, соціальне становище ми відчули в кожній галузі національної економіки, в тому числі і в аграрній сфері. Що хотілося сказати, що сьогодні, надивлячись на те, що, звичайно, в аграрній сфері є значні проблеми, як і у будь-якій галузі, сьогодні світ, особливо під впливом тих тенденцій, пов'язаних з карантином, коронавірусом, дивиться на Україну як на центр світової продовольчої безпеки. І мені би хотілося зазначити з цього приводу те, що, звичайно, ми розуміємо, що дуже багато є потенційних можливостей в аграрному секторі. Но на сьогодні, на жаль, у нас не сформована модель розвитку аграрно-промислового виробництва, аграрно-промислового комплексу. Ми сьогодні, на мою думку, не повинні копіювати досвід, наприклад, тієї ж самі Німеччини, Польщі, Франції або Сполучених Штатів Америки. А ми повинні, ґрунтуючись і базуючись на тому позитивному досвіді, який є в цих країнах, розробити свою модель і відповідно стратегію і тактику розвитку нашої національної аграрної галузі,
виходячи із тих реалій, які є в нас сьогодні, від того прогресивного досвіду і враховуючи ментальні, культурні особливості українські, традиції, таке інше. Тому що ми сьогодні маємо багато проблем, говоримо про них. Це і питання фінансування, доступу до фінансових ресурсів, вже говорили про це і питання інвестицій, це питання законодавчо-правового регулювання. Але всі ці розв'язання всіх цих питань, вони не мають системного характеру. Тому ми повинні сформувати модель, мету, і як ми будемо рухатися в цьому напрямку. І тоді, звичайно, ми можемо використати ті існуючі на сьогодні у нас можливості, той потенціал, який є в нашій аграрній сфері, для того, щоб Україна стала конкурентоспроможним, потужним гравцем на світовому ринку. І, звичайно, виправдати ті надії, які сьогодні є і сподівання в світі з приводу України, щоб Україна стала центром продовольчої безпеки, так званим продовольчим хабом на світовому просторі. Дякую, пані Ніна. Пані Любов Васильівна, хотіла почути ваше заключення. Ви, як є директором Центру аграрних реформ, можливо, ви більш ширше, глибоко знаєте цю проблематику. Доброго дня. Добре. Ви мене чуєте? Я вас чую. Я відштовхнуся від попередньої колеги, яка сказала про те, що ми маємо мати свою модель, українську модель розвитку, свою концепцію, свою стратегію розвитку сільського господарства. Якщо, але не копіювати досвід інших країн. Але якщо ми подивимося ті країни, у яких нормально розвивається сільське господарство, і звернемося до світової аграрної науки, то ми бачимо, що спільним для всіх аграрних політик основою, базою, фундаментом, на якому розбудовується ця модель, є сталий розвиток, і в вступному слові ця категорія тут звучала – сталий розвиток сільського господарства. А що ж це таке сталий розвиток? Інакше можна сказати – економіко-соціозбалансований розвиток сільського господарства. От всі аграрні політики країн, я повторюю ще раз, яких нормально розвивається сільське господарство, сталий розвиток або його інструментарій багатофункціональний сільського господарства – являються механізмом розроблення цієї стратегії. Якщо ми з цієї точки зору подивимося на нашу модель, яка сьогодні розвивається, то наставка робиться на економічні показники. І ми ними хвалимося. Ми хвалимося, що ми маємо великий експорт зернових і олійних культур, називаємо продуктивність праці і так далі. Тобто ми апелюємо на сьогодні тільки економічним показникам. Соціальною стороною, соціальною підвалиною аграрної політики на сьогодні ми не говоримо цими показниками. Не показуємо, як у нас розвивається соціальна складова. І ще гірше, ми зовсім не говоримо про екологічну складову сільського господарства. Я тільки скажу буквально пару речень. У вступному слові йшлося про українські чорноземи. Так от, в українських чорноземах на сьогодні поживних речовин 2,5 разу менше, ніж у землях нечорноземних європейських країн. Тобто у нас виснажлива еколого-винівна система ведення сільського господарства. Отже, для того, щоб говорити про проблеми окремі, треба мати уяву про підвал, про фундамент, про основу стратегії розвитку. Якщо ми правильно побудуємо фундамент, то тоді наша будівля буде правильно стояти. Якщо ми будемо робити тільки ставку на, допустимо, економічну складову, то наша будівля буде вічно ламатися. Так, як воно на сьогоднішній день. Соціальні сторони розвитку сільського господарства на сьогоднішній день практично про них немає мови. Це не соціальна інфраструктура, це зайнятість сільського господарства, працівників сільського господарства, це фермерський рух, це стан особистих селянських господарств, доходи сім'ї і так далі, працівників сільського господарства. Про екологічну складову я вже тільки назвала одну
один показник, можу додати другий, 80% наших господарств, областей, регіонів, основних експортерів деградовані наші чорноземи. Це потребує негайно прийняття негайної стратегії про перехід на зовсім іншу систему ведення сільського господарства. Отже, головне фундамент правильно побудувати, а фундамент будується на основі сталого розвитку, збалансованого економіко-соціо-екологічного розвитку. Ласкою бути між ними всіма трьома складовими. Як це робиться, ми можемо, отут ми можемо звернутися до досвіду інших країн, і тої ж Франції, і тої ж Німеччини, і Америки, і, але не Бразилії, але не інших країн африканських, де зовсім інша складова. Але ми дуже добре знаємо, що зараз в цих країнах вже 10-15 років іде націоналізація або експропріація земель латифундистів і агрохолдингів, і на пустому місці, по суті, розбудовуються нові села, повертаються люди назад із міст у сільське господарство, і це державі коштує дуже дорого. А ми маємо можливості цього не допустити. Дякую, пані Любо. От саме еколого-соціальна орієнтованість агропромислового комплексу аграрної політики має бути визначальним, і наша партія виступає за це. Адже це в тому числі і розширення поселенської мережі в країні, в сільській місцевості, де люди можуть працювати і мати гідний рівень життя і доходів безпосередньо там, де вони народилися, і де вони, ну, можливо, більше їх душа лежить, аніж потім шукати якоїсь там кращої долі в агломерованих містах чи більш таких розвинених центрах, що знову ж збільшує навантаження на ці центри і, скажімо так, підвищує соціальну напругу безпосередньо там. Дякую, пане Любов. Пане Іван Фурсенко, ви нас чуєте? Так, доброго дня, чую. Да, доброго дня, пане Іване, ми хочемо почути вашу думку. Ну, по-перше, знаєте, що хотілося б почати? Все-таки розвиток аграрної галузі в першу чергу пов'язаний з тими людьми, які там працюють. Якщо ми говоримо про роботу на полі, то це в першу чергу селяни. І розуміючи про те, що розвиток галузі повинен відбуватися перед тим розвиток селян і селянства. Для того, щоб не галузь отримувала преференції від держави, для того, щоб держава перестала розмовляти і говорити, що ми підтримуємо кілограми курей, літри молока, гектари посівів і так далі, а все-таки повернутися обличчям до сільського жителя і вести розмову про те, що саме селянин повинен отримувати підтримку від держави. Це пов'язано з тим, що кожний фермер, який проживає на сільській місцевості, він займається не одним, не моновиробництвом якоїсь культури в противагу до наших агрохолдингів, так, які здебільшого приймаються вирощуванням лише біржових культур. Це, власне, і функціонування локальних аграрних ринків, які ми зараз бачимо, що головний санітарний лікар їх закриває, відкриває. Ми за це весь час воюємо, щоб люди могли працювати на землі і безпосередньо свою продукцію реалізовувати. Такий кричущий момент – це, власне, закриття цих базарів, простими словами, якщо говорити. І ті фермери, дрібні виробники і особливо бабусі і дідусі, які займаються на присадибних ділянках, вони не мають змоги реалізувати свою продукцію. Тому що ринок закритий, на супермаркет вони її подати не можуть. Відтак, оці речі потрібно вирішувати комплексно. І другий момент, я хотів наголосити, говорячи про розвиток як галузі, так, якщо вже цю сторону рухаємося, це, власне, повноваження місцевого самоврядування і передача землі органам місцевого самоврядування. Тому що 30 років в Україні, 20 з яких землею розпоряджається виключно держава, які отримувати доступ до земельної ділянки. Я вам скажу, ніяк. Це їдеш в обласний центр, ідеш в геокадастр, рішаєш там з чиновниками і пробуєш купити право оренди. Купити перший раз фермерки, другий раз офіційно вже проходячи через систему тендерних закупок ProZorro. Органи місцевого самоврядування отримують право розпоряджатися земельними ділянками. І другий момент, що за цим побути, це, власне, просторове планування території. І залучення до цього планування території всіх жителів населеного пункту. Тому що не сільським господарством єдиним. Ми всі з вами знаємо, що в Україні
на жаль, одна з найбільших коефіцієнтів розорюваності земель. Ми значно випереджаємо Європу, ми пішли вже зараз і сіємось на лугах. Ми зрізали всі лісосмуги, зараз можемо бачити наслідки цього і пожежі, і заболочення територій, і посушення територій. Система меліорації завалена. Це все внаслідок того, що органи місцевого самоврядування і безпосередньо люди, які працюють на місцях, не мають доступу до головного ресурсу, це, власне, до землі. Під землею потрібно ще також включати і обов'язково і ліси, лісові насадження, і водні, і це все комплексно, просторово планувати на рівні громади, на рівні області, і потім переходити на планування України. Тому що людина живе не макроекономічними показниками і недоходом ВВП на душу населення. Люди живуть в мікроекономічних процесах, живуть в малих населених пунктах, і головне, щоб вони могли отримувати ефективний доступ до своїх ресурсів, і щоб гроші формувалися і залишалися в них від спроможної людини до спроможної громади. А маючи спроможні і багаті громади, ми завжди будемо мати спроможну і заможну конкурентну державу. Дякую. Дякую, пане Іване. Також хочу долучити до обговорення Віталія Саблука. Пане Віталію. Доброго дня, чи мене чутно? Я вас чую. Не знаю, колеги. Всім добрий день, дякую, що долучили до розмови. Я без контракту з інститутом, я зараз представляю громадську організацію «Незалежне експертне партнерство», керівник НАБ. Щодо теми розмови, досить важко говорити про аграрну політику, політики сталого сільського розвитку. У всіх розвинених країнах аграрна політика підпорядкована цілям політики сталого сільського розвитку. Ми повинні розуміти, що так, ми, можливо, займемо перші місця на світовому ринку, але у нас третина населення, вибачте, живе, ми на сьогодні маємо найбідніших селян в Європі. Що повинно бути ціллю для аграрного виробництва? Це не є дискусія в межах аграрного виробництва, це імператив повинен прийти з більш базової політики. Політики сталого сільського розвитку, тут я підтримую і колеги, які виступали перед цим. Друге, як це зробити, я би хотів звернути увагу, що з 1930 року ми практично єдина країна в Європі, де у нас є страшенна відмінність у свободах між декількома типами виробників. В усіх країнах фізична особа має рівні права, свободи, до юридичних осіб, вона також користується цілим рядом преференцій. Це, до речі, лежить в контексті угоди про асоціацію Україна-ЄС, п'ятий розділ, де ми зобов'язалися надати малим виробникам, малому та середньому бізнесу ті самі свободи, права та преференції, якими користуються їхні колеги в Європі. Про що я саме веду мову, і це досить таке гостре питання з моєї точки зору. У нас фізична особа, якщо візьмемо податкову площину, повинна сплачувати 18% на загальних підставах, не маючи змоги списати витрати, це практично 18% з виручки, це віддай через податки більшу половину чистого доходу. В цьому світі, як ви знаєте, Income Tax чи модель ПДФО, фізична особа є рівноправним виробником, на перших 8-10 тисяч нульова ставка, далі прогресивна шкала оподаткування, десь на 40-50 тисяч євро річного доходу, податкове навантаження, ставки ПДФО чи Income Tax стають рівними ставкам податку на прибуток юридичних осіб. Більше того, фізичні особи практично у всіх розвинених країнах користуються правом, крім allowance, якого я назвав, оподаткування нульовими ставками в межах соціально необхідного доходу для того, щоб прожити. Користуються правом не вести бухгалтерію, а обраховувати дохід нормативно. Скажімо, в Німеччині це 350 євро з гектару. Якщо це середньо, і у них 9600, це межа, яка оподатковується по нульовим ставкам. Поділіть 9600 на 350, будете мати практично 28 гектарів землі у фізичної особи, яка оподатковується по нульовим ставкам. У нас, повторюю, з третього гектару треба віддати більшу половину доходу. Тому всі виробники, а їх більшість по кількості, вони знаходяться в тіні. Ну і цілий ряд преференцій, я тільки податкові перерахую, вони, наприклад, не ведуть податковий облік, вони сплачують по компенсаційним ставкам, як відсоток до ціни
і так далі, і так далі, і так далі. В площині прямої підтримки, ви знаєте, регулювання ЄСівське, регуляції спільні уряду та парламенту ЄС. Кожна країна третину повинна віддавати на перших 30 гектарів, 1/6 повинна віддавати починаючим фермерам, і обмеження верхні не більше в середньому по країнам, це 300 тисяч євро на одного виробника. При середній підтримці в Європі 300-286, будемо точними, євро минулого року, це практично 1000 гектарів. 1001 гектар в європейських країнах у виробників не підтримується. Не повернувши, я вже не кажу про питання статистичної звітності, звітності в більшості країн, люди мають, фізичні особи мають рівні права і свободи до юридичних осіб і користуються цілим рядом податкових в прямій підтримці преференцій. Не кажу про статистичні, не кажу про інші важелі підтримки. Ми цього досі не маємо, звернув увагу, у нас з 1930 року відома постанова КПБ, коли у нас викинули з коду господарського селянина як суб'єкта господарювання, вони у нас поза правовим полем функціонують. І ми не можемо говорити про розвиток малих форм господарювання, якщо ми не повернемо цю найбільш поширену модель фермерства в Європі в українське законодавство. В усіх країнах Європи є визначення фермер. Це людина, яка незалежно від правового статусу, безпосередньо працює на землі або з худобою. Чи це фізична особа, чи це фізична особа-підприємець, пройшла додаткову реєстрацію, чи це юридична особа. У нас людина поставлена юридично в статус члена, це такий додаток до юридичної особи. Юрособа перша, фізособа в нього таким от бовтається додатком, членом. Не обов'язково це означає, що він працює в цьому фермерському господарстві. І в цьому у нас є дуже сильний перекос. Говорячи про Іван Фурсенко, зачепив тему місцевого самоврядування, ПДФО – основа місцевих бюджетів. ПДФО взагалі це 60-65% сукупних податкових зборів в країнах ЄС. Для місцевих бюджетів це 80-85%. Поки ми не повернемо фізичних осіб в ці рамки, коли вони не будуть тягнутися до того 27-го гектару з 28-го починаючи сплачувати, ми не одержимо інтерес місцевого самоврядування їх підтримувати, стимулювати їх зростання для того, щоб вони дійшли до фіскальної корисності для місцевої громади. У нас парадокс на сьогоднішній день, деякі говорять, нам не вигідно, щоб селяни працювали, тому що ПДФО, він все рівно в тіні сидить. А от акцизним закріпили, чим більше п'ють і курять, тим більше місцеві доходи. У нас такий парадокс на сьогоднішній день. Тому, повертаючись до теми сьогоднішньої дискусії, аграрна політика повинна бути підпорядкована політиці сталого сільського розвитку. Її спершу треба визначити, які цілі, які імперативи, і якими шляхами ми цього досягаємо. По-друге, говорячи про аграрну політику, ми повинні ввести в аграрну сферу, в організований ринок, в податкову, в соціальну, в харчобезпекову площину найбільш масового виробника. Це фізичну особу, яка обробляє землю самостійно або сімейні фермерські господарства. На сьогоднішній день законопроект 3131, хто знає, дискусія йде, єдиний податок на гектар. Знову нічого не говоримо про повернення прав і свобод виробникам, фізичним особам. Дискутуємо, як урівняти податки між малими юрособами фермерськими господарствами і великими агрохолдингами. Ну, поки що все. Дякую. Дякую, пане Віталій. Тут це дуже важлива проблематика, так як великі агрохолдинги, вони орієнтовані на меншу трудоємність своєї, своїх затрат, тим самим зменшуючи собівартість продукції, тим самим за дешевшу ціну експортуючи її за кордон і отримуючи більшу виручку. Ну, якщо дозволити ще два слова, давайте подивимося на оподаткування великих холдингів в Європі. Да? Давайте візьмемо Францію. 35% на прибуток юрособа сплачує. Після цього, якщо вона виплачує дивіденд пасивному засновнику, ще 30% податку на дивіденд. У нас 18%, а якщо через єдиний податок, це 6%, Інститут аграрної економіки рахує. Після цього 5 або 9, якщо на єдиному податку, податок на дивіденди. У нас в 3-4 рази нижче оподаткування холдингів, ніж в Європі. В Німеччині 30 і 25%. І на противагу фізичні особи, навпаки,
В Німеччині на перших 10 тисяч нуль, у Франції на перших 7 тисяч нуль. У нас, починаючи з 3 гектара, віддай 18% з виручки або віддай 2/3 доходу. В 3-4 рази оподаткування фізичних осіб вище, ніж фізичних осіб в Європі. У холдингів навпаки. Дякую. І я, наскільки знаю, ще й розповсюджується, нерівномірно розподіляється допомога держави фермерству, загалом сільському господарству, тому до агрохолдингів доходять більше суми, наприклад, а до малих і середніх менше. А ми, як держава, стаючи з державної політики, маємо виходити за те, щоб сталого розвитку всього суспільства. Як казала пані Любов, економічного і соціального розвитку. Ми маємо зацікавлені бути в тому, щоб кожна людина могла працювати і отримати це відповідний дохід з відповідною підтримкою держави. Тому кому наразі для того, щоб стати на ноги, треба більше підтримки, в принципі, держава мала б виділяти їй більше коштів. Дякую, пане Віталій. Микола Волков, ви нас чуєте зараз? Так, да, я вас чую. Зараз я виведу відео. Доброго дня, мене видно, так? Доброго дня. Дивіться, ну я б зазначив декілька, основні три причини чи три відкриті питання розвитку агросектору на сьогоднішній день. Перше, я підтверджую, що саме доступ до фінансування є досить таким складним зараз, і в зв'язку з коронакризою, так званою, доступ до фінансування погіршився. Але погіршився за рахунок того, що немає більш такої, як була раніше, тісної взаємодії там банківського сектору безпосередньо з клієнтом. Тобто віддалений характер роботи, він значно, можливо, зменшив обсяги фінансування або можливості фінансування банків, і дійсно банківський сектор працює трохи в такому зменшеному режимі. Це перше. Але з'явилися програми держпідтримки, і от саме про це я хотів проговорити, що держпідтримка має бути стабільна, прогнозована, виважена і зрозуміла і проста для аграріїв. Було сказано про те, що держпідтримку отримали великі компанії, малі не отримали. Я, базуючись на тому досвіді, що був в нашому банку на протязі 2 останніх років, я бачу проблематику лише в тому, що інформація не була донесена до аграріїв. То серед програм держпідтримки, наприклад, спрацювала лише одна, це ефективно, на мою думку, це програма фінансування сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Чому? Тому що в цій програмі досить важливу роль відіграли саме компанії, які цю техніку продавали. Тобто саме вони виступили такими рупорами та провідниками, чому це потрібно робити. І ми бачили там значний такий попит на неї. Друга проблема – це проблема посухи. Тобто ми зараз про це не говоримо, але, наприклад, південні регіони України, вони досить таки чутливі до цього питання, і фінансові інститути, багато фінансових інститутів, вони зменшують обсяги фінансування саме цих регіонів. Єдиним можливим джерелом, можливим варіантом розвитку подій є зрошення. Тобто система стала система зрошення. Наприклад, в багатьох ризик-політиках банків, у випадку, якщо в південному регіоні в тебе нема зрошення, тебе кредитувати в майбутньому не будуть. Тобто в тебе зменшується обсяг фінансування. Тому програми зрошення, саме, може, стимулювання з боку держави, вибачаюсь, цих напрямків, воно досить важливе. І третє, це я би зазначив, це впровадження агроінновацій, а саме здобуття відповідної освіти стосовно агроінновацій. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що рівень техніки і технологій аграріїв, він значно переважає ті знання, які мають співробітники або мають ті люди, які випускаються з університетів відповідного спрямування. Тому я би цій темі також досить велику увагу приділив, тому що саме впровадження нових технологій, якісне їх впровадження, як аналіз почв, контроль збору врожаю, воно значно підвищить маржинальність і агробізнесу, і ми зможемо вийти на рівень західних країн саме завдяки такому більш контрольованому веденню бізнесу. Це є досить важливо. В принципі, в мене все. Дякую, пане Микола. Колеги, хотів би вас попросити виключити свої мікрофони, ті, хто не виступає, бо воно фонить просто, і тоді один одного не чуємо. Також хотів би зазначити, що у нас тут зібрані представники малого фермерства, експерти, середнього фермерства, великого фермерства, банків.
наукових установ. Тому це така більш комплексна дискусія, де кожна зі сторін може висловити свою думку. Тобто там представники великих агрохолдингів можуть висловити свою думку, експерти малого фермерства і так далі, щоб ну, розуміли ми. Надалі хочу дати слово Самборському Тарасу, юристу, аграрію. Можливо, він більше розкаже нам про аспекти юридичної сторони проблематики і агропромислового виробництва, агропромислового комплексу і аграрної політики загалом. Пане Тарасе. А так, чути мене? Так, я вас чую. Всім доброго дня. Дуже, дуже приємно опинитися в такій фаховій дискусії. В принципі, всі доповідачі дуже глибоко і дуже правильно висловилися про всі проблеми, які є на сьогоднішній день. Я, можливо, зараз хотів би десь в чомусь повторитися, зупинитися на тих проблемах виключно з боку виробників, тому що ми обслуговуємо сільгоспвиробників, обслуговуємо юридичні особи, які займаються трейдингом і експортом сільгоспродукції. Ось тому ми дуже також трошки розуміємося на тих проблемах, які є. В першу чергу, це дійсно це система оподаткування, яка в нас в сільському господарстві працює. Вона дійсно не відображає усіх. Вона не створює тих умов і тих позитивних підстав, які б мали сприяти цивілізованим відносинам, цивілізованому ринку і так далі, тому подібне. Також дуже важливий фактор – це доступ до фінансових ресурсів. Причому до доступних ресурсів, тому що ми знаємо, що програми і кредитування, програми і державної підтримки у нас є, але разом з цим їх використовувати може не кожен, далеко не кожен аграрій, далеко не кожен той, хто задіяний у сільському господарстві. Наступне, на чому хотів би зупинитися, і це на сьогоднішній день дуже велика проблема, про яку ми чуємо кожен день, це зміна клімату. Основні аграрні регіони наші, Черкаська, Вінницька, Житомирська, Хмельницька область, Кіровоградщина, на сьогоднішній день потерпають, це не південні регіони, разом з цим вони також потерпають від засухи. Протягом останніх 4, навіть вже 5 років, в нас зустрічаються такі місцевості, де за весь сезон не може бути жодного опаду, не випадає за весь сезон. Звичайно, це дуже сильно впливає на взагалі на безпосередньо на тих, хто... Важко конкурувати потім з тією продукцією, яка виростає з таких сухих місцевостей. Ось, тому це ще одна проблема, і пов'язана з нею проблема – це те, що в нас дуже кардинально змінилася структура сільського господарства. Дуже кардинально збільшилася кількість посівних, кількість взагалі земель, які використовуються під маслові культури. Це соняшник, це рапс і так далі, тому подібне. Ми всі чудово розуміємо, що Україна на сьогоднішній день це 60% соняшникової олії і взагалі супутніх продуктів на світовому ринку. Разом з цим ми розуміємо, що масове вирощування такої продукції – це виснаження наших чорноземів. Про це вже попередні доповідачі сказали. Зупинилися на цьому. Я хотів би ще на цьому зупинитися. Раніше у нас була постанова Кабінету міністрів, яка була чинною, яка дозволяла виключно в кожному господарстві використовувати максимум 18% орних земель під маслові культури. На даний момент ця постанова є, разом з цим вона не діє, її не дотримуються. Ну і в нас ми наближаємося, потихеньку наближаємося до такого серйозного колапсу в зв'язку з цим. Тому це такі основні проблеми, такі виключно виробничі, на яких хотілося б зупинитися. Стосовно взагалі юридичного забезпечення ринку сільськогосподарської продукції, аспектів багато. В першу чергу це пов'язані аспекти, пов'язані з оподаткуванням.
Ми всі чудово розуміємо, що основні задачі юристам, які ставляться на ринку сільгоспродукції, на ринку трейдингу, це оптимізація оподаткування. На сьогоднішній день у нас проблема є з поверненням валютної виручки. На сьогоднішній день ця система була максимально лоялізована для того, щоб спонукати наших виробників і наших експортерів повертати валюту від проданої продукції в Україну. Разом з цим це не спрацювало. Валюта від продажу, від експорту нашої сільгоспродукції продовжує залишатися там, куди експортується. З точки зору оптимізації оподаткування, так, у нас кардинальні зміни взагалі останні два роки відбулися взагалі стосовно адміністрування податків. Разом з цим дуже багато нечесних гравців на ринку, які по великому рахунку, за рахунок можливості ухилення від сплати податків, нечесної оптимізації, мають можливість демпінгувати ціни і по великому рахунку бути більш конкурентними на ринку. В зв'язку з цим дійсно дуже сильно страждає мале і середнє виробництво, тому що наші виробники змушені за копійки від продукцію на транснаціональних трейдерів, і вже потім здійснюється експорт. Все це відноситься взагалі до питання структури сільського господарства. Якщо ми почнемо звертати увагу на ті моменти, які попередніми доповідачами були зазначені, то я думаю, що і всі похідні звідси речі самі собою стануть на свої місця. Потрібен серйозний фундамент, ґрунтовний підхід до цих питань. І мені дуже приємно, що тут у нас зібралося коло фахівців, які дуже глибоко і дуже фахово все це розуміють. Дякую. Дякую, пане Тарасе. Хотіли б ще дізнатися вашу позицію взагалі, про що ви описали стан справ з таким ганебним явищем, як рейдерство, наприклад, в тому самому агропромисловому комплексі. Наскільки воно зараз розповсюджене, наскільки законодавство, ну, як нам сказали, що законодавці, що рейдерство у нас в країні подолано, наскільки це відповідає правді і яка ситуація наразі є? Так, дуже цікаве питання. Я на сьогоднішній день можу сказати, що нічого у нас не подолано. Так, ситуація трошки призупинилася, можливо, вона це пов'язано з стагнацією економіки і взагалі з зупиненням призупиненням такої бізнес-активності, і в зв'язку з цим і моменти рейдерства також у нас зустрічаються зараз трошки рідше, але загалом на сьогоднішній день це ідеальні умови створені для, будемо так казати, я не дуже люблю слово рейдерство, воно, знаєте, таке не зовсім, з юридичної точки зору воно не зовсім правильне. Правильно було б називати це явище незаконним переходом права власності. Ось, на сьогоднішній день це явище є, в сільському господарстві воно проявляється як ніде, як ні в якій іншій сфері народного господарства. В останні два роки все це працювало виключно за рахунок того, що в нас був безлад у електронних реєстрах. Цю ситуацію на сьогоднішній день дещо, я ще раз кажу, призупинили. Разом з цим комісія з питань рейдерства в нас не працює. А відтак і всі випадки рейдерства, тут дуже важливий фактор є негайності і безпосередності. Якщо виникає проблема у когось, і хтось звертається за тим, що в нього щось незаконно відбирають, а відбирають яким чином? Відбувається це трьома шляхами. Перший шлях – це підробка рішення виконавчого органу підприємства, це або зборів засновників, або в ради акціонерів.
або це підроблене рішення суду, або це підроблений запис у електронному реєстрі. Відтак, коли виникає щось з цих трьох факторів виникає, потрібна дуже швидка реакція, тому що через тиждень, два-три вже дуже важко ситуацію відмотувати назад, тому що після цих трьох кроків, після реалізації одного з цих трьох кроків відбувається фізичне захоплення підприємства, його основних ресурсів, і потім знайти винних і знайти, хто правий, хто не правий, і хто кому що винен, дуже важко. На сьогоднішній день комісія продовжує працювати дуже погано, вона майже не працює. Правоохоронна система в нас на сьогоднішній день повністю, ну, я не знаю, як там це назвати, там, чи розвалена, чи деградована, чи що з нею зроблено, але вона не виконує правоохоронну функцію, і так від правоохоронців чекати допомоги тут дуже важко, а як правило, коли здійснюється незаконне захоплення чужого майна, правоохоронці тут, ну, це по методиці його здійснення, правоохоронці тут в першу чергу ставляться до відома, і ті, хто здійснює незаконне захоплення, обов'язково попереджує. А відтак правоохоронці не те, що не реагують, вони в курсі справи, як правило, буває цього всього. Тому допомоги з боку правоохоронної системи також чекати не варто. Тому на сьогоднішній день всі, хто стикнувся з цим явищем, розуміють, що захист може бути тільки з боку тих, хто тобі, кому ти не байдужий. Це виключно власна, потрібно вибудовувати власну службу безпеки, потрібно вибудовувати власну юридичну службу, яка буде відслідковувати усі моменти і реагувати швидко на усі випадки намагання незаконного захоплення, тому що їх буде більше, вони зараз на фоні набрання чинності закону про ринок землі. Зараз їх побільшає, ми очікуємо зараз наприкінці літа новий вал, будемо так казати, незаконних переходів права власності. Чому кінець літа? Тому що, ну, середина кінець літа, після того, як почне новий сезон, почнеться з урожаєм, коли підросте новий урожай, якраз тоді це все здійснюється, як правило, в нашому. Тому приблизно отак от. Дякую, пане Тарасе. Однак я хотів би зазначити, що виключне право на застосування сили в нашій державі має мати тільки держава, і створення приватних охоронних агентств і силових структур не є хорошою справою для загального розвитку. Однак, якщо немає інших аргументів, інших інструментів для захисту власного бізнесу, для його ведення і для законності відстояння законності своїх прав на свій бізнес, не знаю. Можливо, треба це більш в якомусь законодавчому полі прописувати, чи можливо законодавче поле прописане нормально, однак воно не виконується на місцях. Це вже проблема і це вже питання до правоохоронних. Абсолютно правильно. У нас якогось більш ґрунтовного законодавчого врегулювання питання рейдерства не потребує. Питання просто виконання норм чинного законодавства, виконання норм тими, хто наділений повноваженнями вчиняти певні дії у цій сфері. Тому тут виключно політична воля не допустити ці моменти. І все, тут все дуже швидко зупиняється. Стосовно приватних, там, армії і так далі, тому подібне, звичайно, це абсолютно неправильно. Разом з цим достатньо на сьогоднішній день фахових компаній і фахівців, які можуть організувати фаховий захист від рейдерства, користуючись абсолютно законними і допустимими методами, які не потребують там якогось там застосування, будемо так казати, або напівзаконного чи незаконного характеру методів. І можна боротися разом з цим, звичайно, важко, коли всі інші там державні механізми не працюють. Разом з цим, ну, іншого виходу поки що немає. Я думаю, що ми спробуємо також ділитися своїм досвідом з усіма, хто цього потребує. І я думаю, дуже швидко
ми зможемо десь якісь більш-менш цивілізовані стандарти у цій сфері встановити. Дякую, пане Тарас. Хотів би запросити до слова Віталія Андрющенка, головного технолога Kernel Open Agribusiness, щоб він розказав взагалі бачення проблематики зі сторони великого бізнесу, зі сторони одного з найбільших імпортерів сільськогосподарської продукції в Україні, а відповідно і в світі. І взагалі, і потім в другій частині вже перейдемо до перспективи розвитку. Пане Віталій. Да, доброго дня. Чути мене? Так, я вас чудово чую. Доброго дня. Питання великих холдингів. Взагалі, я так склалося, що я працював в компаніях. Починав з невеликої компанії, потім потрапив, скажімо, до великих холдингів. Перше, моє таке велике місце роботи була Астарта Київ. Я попрацював там 2 сезони, потім NCH, і сьогодні це Kernel. Питання великих холдингів завжди мене цікавило і його світосприйняття. На цьому, насправді, у нас, певно, що тільки ледачий не робить свого піару. Тому що глобально, якщо говорити цифрами, то холдинги займають виробництвом, там, займаються на орендованих землях аж 3,5 мільйонів гектарів. Із 27 мільйонів рілі, яка постійно, скажімо, обліковується, засівається, то це 9% земельного банку України є холдинги. Чому вважається, що холдинги – це найбільше зло через такі от заяви? Ну, якщо говорити конструктивно, то їх немає. Щодо ринку землі, що холдинги там все це скуплять і дрібному селянинові там фермеру не буде місця. Неправда, скажімо, там, є певні, якісь там бізнеси, якісь там сили на сьогоднішній день, в тому числі і закордонні інвестори, готові інвестувати в землю, якщо буде зрозуміле законодавство і чітке прозоре, і працювати на повністю прозорих умовах. Сказати, що холдинги зараз раптом всі куплять 27 мільйонів гектарів землі, які на сьогоднішній день існує в Україні, яка засівається, обліковується. Тому що можемо сьогодні говорити ще про ті землі, які сьогодні в сірій зоні знаходяться, і ніхто про цих самих наших дрібних фермерів, яких всі дуже люблять, поважають і хочуть, щоб вони всі розцвітали, чомусь не говорить. Дуже велика ця сіра зона, ніхто не може сьогоднішнім днем чітко сказати, скільки збирається зерна, тому що це все продається потім за кеш, які теж ніхто не бачить і не обліковує. Але всім зручно, так, якось воно там працює, якось той фермер той живе, бунтів немає, вони не бунтують, тому що, в принципі, їх влаштовує сьогоднішній стан. Державу, певно, що якщо немає такого державного, не то що регулювання, а просто контролю за тим всім, теж влаштовує такий стан. Тому, в принципі, всі якось так і співіснують. Ми там сьогодні теж говорили про рейдерські атаки, про всю решту. З точки зору мого досвіду роботи в холдингах, наприклад, там Астарта, NCH чи сьогодні Kernel, першим завданням чітким і зрозумілим, перш ніж починати працювати на якихось землях, стоїть завдання працювати на землях, які мають підтвердження роботи, тобто оренди землі, зареєстровані договори, зареєстровані згідно всіх норм чинного законодавства, щоб потім не виникало питань взагалі про те, що чому саме там ми вирішили там посіяти ту чи іншу культуру, чи обробляємо ґрунт там незаконно. Оце стоїть перше, тому що більшість компаній з таких вони є прозорими, більшість вийшла на IPO, більшість має на сьогоднішній день контроль з боку закордонних інвесторів, тому втрачати, скажімо, їхню довіру нема взагалі ніякого тому сенсу. Принаймні там на сьогоднішній день там є, попередній спікер казав, що є різні схеми, але, мабуть, більше половини на сьогоднішній день якихось рейдерських атак, в тому числі, ґрунтуються на тому, що в принципі договори оренди не є зареєстрованими там, у більшої половини на сьогоднішній день. Є підписані з орендодавцями, але не зареєстровані в системі. Тому, відповідно, виникає звичайне, зрозуміле бажання, а чому я не можу підписати з орендарями. З орендодавцями на сьогоднішній день договори зареєструвати. Ось вам перша схема, яка найбільше, певно, що займала на сьогоднішній день. Є, звичайно, інші, ніхто не відмітає їх. Є інші, більш такі, скажімо, корумповані схеми, прозорі, теж зрозумілі.
питання регулювання державою взагалі в цілому, правда сказав попередній спікер, да, абсолютно я з ним погоджуюся. У нас непогане законодавство, у нас воно чудове, у нас воно не виконується. Тому глобально потрібно міняти дещо в виконанні тих норм, які були прийняті. От, ну, якщо так, скажімо, коротко про позицію холдинга в цілому. Не стоїть бажання там набрати мільйон гектарів землі, 2, 3, 5, 10. Да, стоїть, є чітке зрозуміле бажання заробляти гроші згідно норм чинного законодавства, оплачувати всі податки, які на сьогоднішній день існують. Багато хто говорить, це злочинний податок, хто не злочинний, хто як його сприймає там. Хто сплачує, хто не сплачує. Знову ж таки, повернення ПДВ, яке на сьогоднішній день існує у великих підприємств, воно, скажімо, відсоток більший, у малих підприємств менший. Чому? Знову ж таки, це державний контроль і державне регулювання цих процесів. Норми є, вони мали би працювати в автоматичному режимі, вони не працюють. От тому звідси і починаються всі проблеми. Все насправді просто. От, але як заставити зробити, кожен має зробити свою роботу, над цим треба працювати, це основний напрямок. Якби всі працювали і робили те, що мають робити, то, в принципі, у нас не було ніяких питань. Ну, це точки зору такого холдингу, позиція глобальна. Те, що ми сьогодні маємо в рамках свого бізнесу. Може, в когось є якісь питання? Давайте поговоримо, подискутуємо. Ну, я думаю, ми зможемо перейти до питань після того, як говоримо перспективи розвитку загалом галузі, після другої частини, там де перед резюмуванням всіх наших виступів. Також хотів би надати слово Дмитру Філіпчуку, голові організації профспілки галузі земельних відносин в Україні. Пане Дмитре, ви нас чуєте? Так, я чую. Доброго дня, друзі. Да, доброго дня, пане. Я чую. Ну, по-перше, хочу привітати всіх з Великоднем, побажати всім щастя, здоров'я, всім родинам. Це дуже хороше свято і, відповідно, я вас всіх вітаю з цим святом. Я слухав всіх поважних людей, які тут зібралися. Я хочу сказати, що то, як на мій погляд, є такі дуже важливі елементи, але не головні. Ми зараз, на жаль, маємо в країні ситуацію, пов'язану з монобільшістю, коли було прийнято рішення про відкриття так званого ринку землі. І цей ринок землі, на жаль, це моя думка, от пані Любов Молдаван, вона була свій час, ми були з нею в громадській раді при міні ПК, це був, певне, що 11-14 рік. І громадська рада доручила мені тоді розробити концепцію земельної реформи в Україні. І, відповідно, пані Любов Молдаван тоді також була співрозробником цієї концепції. Я вивчив досвід всіх країн світових провідних аграрних, то Бразилія, Аргентина. Ну і там ми бачили крізь ситуацію, коли в країнах, де був введений ринок землі, так званий вільний, по-перше, було дві проблеми величезних. По-перше, це було дуже швидке відмирання села, тобто у нас села вмирають і так, ну ви знаєте цю проблему, але там, де великі агрохолдинги обробляють землю, там села вмирають з подвійною швидкістю. Це пов'язано з тим, що один гектар землі, тисячу гектар землі, на обробку тисячі гектар землі у середнього чи малого фермерського господарства потрібно приблизно 20 чоловік, а у великого агрохолдингу, де багато процесів автоматизовані завдяки там джондірам і так далі, потрібно лише 9 чоловік. Ми маємо збільшення вдвічі безробіття на селі, а на селі зараз і так з роботою не дуже добре. Відповідно, село буде вмирати два рази швидше. Це перше. І друге, ефективність використання тої самої землі в крупних агрохолдингах, вона значно менша. Тому що для крупного агрохолдингу втрата там 100 чи 200 гектар землі, не засіяв, не доглядів і так далі,
в крупний агрохолдинг навіть того не помітить. А мале фермерське господарство або середнє, то може бути його по великому рахунку там прибуток в цих самих 100-200 гектарах, тобто ефективність використання землі значно більше. Тобто я завжди виступав, ну, знов-таки, вивчивши досвід саме аграрних країн світових, вони пішли шляхом спочатку відкриття цього вільного ринку землі, а потім вони почали скуповувати цю землю обратно у власність держави і здавати її в оренду малим, середнім фермерським господарствам. У нас, друзі, немає, на жаль, великих об'ємів там нафти і газу, і ми не маємо за рахунок цього наповнювати наш бюджет. І якраз земля в контексті збільшення кількості населення в останньому, ну, світі, і підвищення саме продуктової такої складової важливої світової, тобто коли людей стає більше і потрібно більше продуктів, саме земля для України може стати таким собі довгостроковим постійним джерелом надходження і наповнення нашого бюджету. Тому я завжди виступав за те, щоб дозволити продавати землю людям, але виключно державі по ринковій, справедливій ринковій вартості, ціні. 5 років приблизно, якщо я не помиляюсь, тому назад USAID робив дослідження з приводу того, що хто захоче, ну, продавати землю, який відсоток людей захочуть продавати ті самі свої паї. Десь приблизно було тоді близько 35% людей, українців, готові були продати свою землю тоді, 5 років тому назад. Можливо, зараз цей відсоток трошки збільшився, тому що економічна ситуація в нас погіршилась з тих пір. Ну, тобто, наприклад, ми будемо мати 50% людей, які захочуть дійсно свої ті паї продати. І держава спокійно могла би там певною чергою викупити цю землю і здавати з прозорих аукціонів ту землю і таким чином наповнювати бюджет держави Україна на постійній основі. І відповідно, коли ця земля могла би здаватися в оренду, такі явища як рейдерство, про що говорив Городив попередній виступаючи, і такі явища, як дійсно проблема виснаження тих самих чорноземів, вона також пішла, тому що в умовах оренди можна було б зазначати, ну, певні умови, під які там ця земельний масив здається в оренду. І тут вже, відповідно, аукціон, хто більше дасть ту землю, той, відповідно, її отримає. Тому, як на мене, це більш нагальна і головна проблема зараз. Тому якщо ми вирішимо цю проблему, а, на жаль, ми зараз маємо теж уже прийнятий той закон, і що з цим зараз робити, ну, чесно кажучи, мені поки що, окрім того, що брати якісь там камінці, йти і бастувати, ну, в мене більше немає ніякого рецепту. Ну, або приходити до влади і, відповідно, відміняти цей дурний закон, який може Україну ввести в прірву. Ну, це так, коротко, тезісно. Дякую, пане Дмитре. Ну, я так розумію, що ви виступаєте більш за те, щоб створити державний банк землі, з якого потім держава б давала в оренду малим своїм. Також абсолютно вірно. Це той шлях, по якому пішли всі країни, які в свій час ввели в вільний ринок землі. Такий банк створює США, такий банк створює Бразилія, Аргентина, європейські країни. Спочатку вони дозволили продавати землю на вільний. Ну, давайте так, просто смоделюємо одну просту ситуацію. Хто цю землю зараз купить? Ну, хто? Цю землю не купить мілкий фермер, в нього немає грошей. Її не купить середній фермер, в нього також, ну, може, середній, може, ще трошки і купить. Цю землю дуже швидко скуплять великі фінансово-промислові групи, великі агрохолдинги, які мають доступ до грошей. Вони цю землю скуплять, і ми отримуємо ситуацію монопольну.
Ми маємо зараз ситуацію, можу привести вам приклад ситуації в Кіровоградській області, де майже один агрохолдинг орендує всю землю всіх людей. І уявіть собі, в Україні земля то має не тільки економічну складову, а ще й соціальну. Агрохолдинг може засіяти все ріпаком, сонячником, ну ладно, ми ще можемо це питання вирішити за рахунок сільхозінспекції. Вирішили, він там сіє згідно з замовленням Держрезерву на харчі, там, ну, на продукти, він сіє ті культури, які потрібно для харчової безпеки держави, нема питань. Але він може, як у власності та земля в нього знаходиться, він може фактично саботувати. Наприклад, там прийшов новий президент, там будь-хто, там Голобородько, прийшов до влади і починає там закручувати гайки, умовно кажучи, олігархату. Що відбудеться? Він може саботувати на окремій території цей агрохолдинг ці роботи, і врешті ми отримуємо на окремій взятій території штучне безробіття і штучний голод. Ці люди, вони не підуть до цього олігарха чи агрохолдингу, вони поїдуть на банку в Київ і будуть знімати Голобородька. Тому земля в Україні має ще й соціальний статус, не тільки економічний. І це треба враховувати при прийнятті таких законів. Я з Гончаруком, який, до речі, коли я був депутатом з питання АПК земельних водних та лісових ресурсів в Київській області, Гончарук якраз працював у мене. Ми ще тоді з ним сперечалися з цього приводу, тому що він, його кабінет завжди був правоцентристських таких поглядів, лібертаріанських, тобто мінімальне втручання держави у всі процеси. Але ми з ними тоді вже сперечалися з приводу того, що так не має бути. Тому я впевнений, що те, що вони прийняли, і той закон от про землю, який був головною такою метою діяльності саме Кабміну під керівництвом Гончарука, то було величезною помилкою, яка, на жаль, може в майбутньому призвести до дуже негативних наслідків для нашої країни. Дякую, пане Дмитро. Пане Віталій Андрющенко, я думаю, що ви хотіли б дати відповідь пану Дмитру з приводу приватизації. Пане Віталій, ви нас чуєте? Так, я чую. Да, є в мене кілька цікавих відповідей на почуті фрази щодо ефективність для села там з холдингами, що села вмирають, відмирають. Ну, знаєте, є це людський фактор, можна говорити про холдинги в цілому, але є, скажімо, чітка позиція компанії Kernel, зокрема, в цьому напрямку. Да? Якщо у нас на сьогоднішній день говорив про ефективність, кількість людей, яка працює. Я знаю, в Дніпропетровській області підприємство, яке має 12 тисяч гектарів, працює 4 людини на 1000 гектарів. Це не холдинг. Це собі просто підприємство, собі так придумало, є ефективність. Да? Якщо говорити про автоматизацію, про інші речі, да, це розвиток однозначно. Да? Це зменшення затрат на якихось процесах, які сьогодні не вимагають присутності людини. Тому сказати, що це погано? Ні, це не погано, це добре. Держава в усьому, що от наводиться приклади, в усьому держава має нести за собою роль не тільки споглядача, і абсолютно я не погоджуюсь там з позицією, що держава має найменший вплив мати в будь-які процеси. Держава – це той регулятор, який має, в принципі, розуміти, що з цими людьми живими робити. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про село, і на сьогоднішній день автоматизація дійшла до того, ми не зупинимо прогрес. На сьогоднішній день існують трактора, комбайни і оприскувачі, які працюють безпілотно взагалі. І вони вже є сьогодні в прототипах, які вже тестуються вже кілька років. Ну, що ми перестанемо їх користувати? Ні, не перестанемо, тому що є людський той самий фактор. Держава тут в цьому, з нашої точки зору, має впливати на такі прості речі. Якщо ми сьогодні говоримо, що село на сьогоднішній день при такій автоматизації люди не матимуть сьогодні роботи, треба говорити про створення не сировинної бази розвиток, та, що ми сьогодні виробляємо купу зерна і ростемо з кожним роком на 10-15% виробництва, треба говорити про створення такого напрямку
додана вартість. Давайте будемо переробляти на сьогоднішній день продукт і цих людей залучати на ці роботи. Тому що сировинна база сьогодні не потребує такої кількості ручної праці людської. І це всюди, це не тільки у нас в Україні, це всюди, весь світ так працює. Подивіться на всіх фермерів тих самих Штатів і Канади. Там працює 4 людини і 3-4 чоловіки найманих приходять в сезон. Працює батько, працює сини, приходить ще там два сусіди, які працюють постійно, і купа людей приходить в сезон на наймані роботи додатково, коли це треба. Але там так само на 1000 гектарів небагато людей. Це не є сьогодні там самоціллю там, забрати людей з процесів. Є процеси, на сьогоднішній день продукція не росте так кардинально в ціні, росте складова ТМЦ, які є складовими собівартості. І вони ростуть. Це на сьогоднішній день ми говоримо про те, що пальне стало знижуватися в ціні, а до цього часу не було, з кожним роком все виростало в ціні, як засоби захисту рослин, так насіння, так добрива, пальне, зарплата, все це росло в ціні, тому собівартість продукції, вона мусить бути підконтрольною, і тому до цього всі рухаються, і цей процес не зупинний, він буде рухатися далі. Да? Тобто оптимізація затрат для того, щоб бути на сьогоднішній день в прибутковості, в якій зрозумілі і мати добру подушку. Якщо на сьогоднішній день ми говоримо, фермер там має 200 гектарів, він більш, скажімо, не захищений. Так, абсолютно вірно. В таких. Тому холдинг на сьогоднішній день чому може вижити? Тому що має в різних географічних зонах землі. І якщо, скажімо, десь там, давайте допустимо, там Чернігівська область, там, да, на Пісках провалилися, за рахунок опадів урожайності ми не отримали достатньо, то звісно, що ми з іншого кластера, з якогось там, не знаю, з західного регіону, з Полтави, не знаю, з Сум, із Київської області, дістали гроші, які хлопці заробили і виробили продукцію, бо там склалось добрі погодні умови, віддали на підтримку. Фермер цього не має, бо це багато різних точок, які не захищені, але ніхто на сьогоднішній день не забороняє об'єднуватися. В рамках проєкту Open Agribusiness до мене звернувся під час одному такого виступу недавнього. Звернувся одна людина, фермер, має 5000 гектарів в Луганській області, на підконтрольній території, на території України підконтрольній, має 5000 гектарів. Каже, ваш проєкт, оцей об'єднання в такі, скажімо, громади, дуже цікавий в тому плані, що він себе пропонував в Луганській області об'єднатися ще трьом. Він мав бути четвертим, він запропонував їм об'єднатися в такий земельний банк, у них мав бути на чотирьох порядка 20 тисяч гектарів. На цих 20 тисячах гектарів можна було суттєво знизити закупівельні ціни на всі вхідні ТМЦ, можна було сформувати нормальну партію, яку можна буде вийти в продажам і з форвардами, і за валюту, і для цього оптимізувати, скажімо, доходну частину і не платити там дикі гроші незрозумілих на сьогоднішній день більшості, на сьогодні, да, там відшкодування ПДВ і так далі. І це можна було зробити, але тим не менше ці люди не захотіли. Ніхто ж їх насправді налигачем нікуди не тягне. Це є на сьогоднішній день прості, зрозумілі економічні якісь чинники. Ти або сам, і ти маєш на сьогоднішній день незахищеність, або ти об'єднуєшся, і ти маєш на сьогоднішній день якусь подушку безпеки. Тому з приводу ефективності там для села, що люди у нас там на сьогоднішній день не мають роботи, це завдання держави, да? Тому що ми на сьогоднішній день наскільки можемо за цих людей. Це не зовсім так. Я розумію, що ви як представник агрохолдингу відстоюєте свою точку зору, але я вам скажу таке. Що не держава має забезпечувати людей роботою. І відповідно, коли держава буде здавати в оренду з аукціону цю землю вам чи будь-кому, вона може прописати в ті орендні умови, що, наприклад, серед місцевого населення має бути певний відсоток місцевого населення працювати. А щодо того, що ефективність, що десь там у вас в Чернігові щось не спрацювало, а спрацювало там на Житомирщині чи там в іншій області, це не зовсім так. Я вам скажу, що бізнес сам по собі може самоорганізуватися. Спокійно ви можете створювати, і або держава, або бізнес може створювати технопарки, де може тримати велику кількість там цих комбайнів і так далі, тому подібне. Я розумію, що ви дивитесь на це з точки зору мінімізації
собівартості і збільшення прибутку. Але якщо ми говоримо про державницьку позицію, саме державницьку позицію, то потрібно дбати не тільки про прибутки агрохолдингів, потрібно дбати перш за все про людей і розвиток тих сел. Я можу вам привести приклад, що є така країна, як це Австралія, п'ятий континент. Так от я вам розказую, що там ви будете їхати по Австралії, і ви можете не зустріти жодного поселення на протязі 300-500 кілометрів. Саме за того, що був введений вільний дикий ринок землі, який призвів до того, що малі села і взагалі середні села масово почали вимирати. І я вам скажу, що Україна, відповідно, пройде той ж самий шлях, тому що не буде роботи на селі, навіть тої, яка зараз ще є. Не буде села і, відповідно, не буде України. Тому що якщо ми будемо сидіти по містах, хто буде на той, на тій землі, вам працювати не буде. Я, як голова профспілки, займаю таку трошки лівацьку позицію, відповідно, за працівників. Але я можу вам провести аналогію. Те, яким шляхом пішли в свій час олігархи Ахметов і так далі. Ахметов, Коломойський і так далі, на своїх підприємствах. Вони погіршували становище працівників на підприємствах, і це призвело до, ну, в тому числі це призвело до значної трудової міграції. Наші фахові люди, фахівці, поїхали в Польщу збирати клубніку, працювати, чистити рибу на польських заводах. Те ж саме ви, як агрохолдинги, отримаєте, що у вас не буде кому працювати на тому ж самому комбайні. Добре, що у вас зараз джондіри, не треба жодного пілота. Ви можете собі запрограмувати по GPS, він собі буде їхати і збирати і все, що треба робити. Але завтра, умовно кажучи, спутник якийсь впаде, GPS, і що будете робити? Ну, ладно, я вже такі фантастичні сценарії приводжу, але вмре село, і Україна перестане бути Україною, повірте мені. І не буде ситуації між містами в нас, будуть жодним чином, просто будуть плантації, де будуть їздити джондіри без... Дмитро, дивіться, я з вами в частині в цій дещо погоджуся. Ну, перше, скажімо, такий... Не скажу, що це протест. Я не відстою точку зору, тому що я працюю в холдингу. Я вам просто констатую факт, як працює наш холдинг. До мене нещодавно звертався одна цікава людина, яка розробляє проєкт об'єднання в зв'язку з цією реформою, об'єднання пайщиків у виробників. Да? Тобто, щоб всі, кожен пайщик став на сьогоднішній день частиною товариства з обмеженою відповідальністю на правах тої земельної ділянки, яку він має на сьогоднішній день. Ну, цікавий проєкт може бути, все, але там розрахунки трошки криві, і цей проєкт, я думаю, не взлетить на сьогоднішній день по одній простій причині. Сьогодні ми, як Кернел на сьогоднішній день, да, гарантує на сьогоднішній день орендну плату 250-300 доларів. Наші звіти по нашій доходній частині в агробізнесу, вони є відкриті, тому що ми публічна компанія. У нас щороку 270, 280, 300, 350, там, в таких межах, такі вилиці доларів є доходна частина з гектара. Для того, щоб сформувати цю доходну частину свою в 300 доларів на гектар, ми маємо на сьогоднішній день управлінську компанію, ми маємо купу людей, яка працює над цими процесами. Да? Є агрохіміки, які займаються виробництвом, якщо ми говоримо про сільськогосподарське виробництво. Є спеціалісти, які вчаться, які компанія вкладає в ресурс в таких людей. На сьогоднішній день таким похвалитися не може фермер, да, в силу різних причин. Я абсолютно з вами погоджуюсь, зокрема, в тому, що це є питання держави, а не питання компанії. Держава на сьогоднішній день має зробити прості речі. Якщо говорити про те, що вона може написати в рамках такої оренди, видавати вимогу працевлаштувати, да, це буде однозначно вмішування в цей процес, де буде держава дійсно виконувати таку, як сказати, функцію піклування за людей. Однозначно погоджуюсь, да, це треба робити, але держава точно так же має сьогодні чітко зрозуміти, що це її контролюючий цей, скажімо, вплив,
має не тільки на цьому завершитися, а в тому числі, тому що сьогодні створити підприємство переробки і організувати на сьогоднішній день збут цієї продукції, що ми говоримо про формування доданої вартості, а не просто бути сировинним придатком для всієї планети, да, для всіх держав, то це має зробити сьогодні держава. Якщо ми сьогодні кажемо, що держава не буде впливати на ці процеси, не буде формувати на сьогоднішній день попит на продукцію і не буде добиватися цих ринків, то в чому тоді буде заключатися її функція і роль? Ну, тому тут я з вами погоджуюсь повністю, це має бути саме державницьке рішення. І бізнес готовий сьогодні підключатися під ці процеси, якщо вони будуть прозорими і зрозумілими. В тому числі і наш холдинг, як один із представників. І ця людина, про яку говорив, що сьогодні говорить про можливість і про проєкт об'єднання пайщиків в одне підприємство на правах, на рівних долях, говорить про те, що да, він вивчив історію всіх більшості холдингів в Україні і каже, да, так як веде себе господарську діяльність Керна на сьогоднішній день, не всі виплачують ту орендну плату. І тому сьогодні говорити про те, що селянин готовий продати земельну ділянку, це буде дохід один раз, а якщо він буде отримувати щороку 250-300 доларів орендної плати, то ну, чи є в тому сенс продавати? Тому що на сьогоднішній день холдинг на сьогоднішній день орендну плату виплачує у нас там 200-250 доларів на гектар. І ми формуємо собі доходну частину майже таку саму. Добре, пане Віталію, це вже ближче до пропозицій ваших. Також я хотів би ще надати буквально 2 хвилини пані Любові, і будемо переходити вже до другої частини, бо у нас дуже затягнулася вже проблематика, хотілося б навпаки рішення вже, і бачення цих рішень з експертного середовища, безпосередньо великих агрохолдингів, малих агрохолдингів і наукової спільноти. Пані Любов, буквально 2 хвилинки, і будемо переходити до другої частини нашого засідання. Тобто до стратегії будемо переходити. Так. Пані Любов, додайте звуку у себе в комп'ютері, бо погано вас чути. Я кілька слів хочу сказати про економічну складову роботи великих компаній. Тому що за багатьма словами втрачається істина. Так, дійсно, агрохолдинги мають більш високу продуктивність праці. Але це зумовлено тим, що вони вибрали ті культури, які по своїй природі піддаються максимізації, механізації, тому дійсно їм людей не потрібно, тому що і зернові культури, і соняшник – це ті культури, які найбільш механізовані по своїй природі. Якщо б вони дотримувалися сівозмін і вирощували всі культури, мається на увазі і картоплю, і овочі, і так далі, то тоді би продуктивність праці, тобто кількість людей зайнятих і вага продукції, співставляючи ці дані, мали би інші зовсім показники по продуктивності праці. Тепер щодо прибутку. На мене виникає питання, а давайте глянемо офіційні дані, статистичні дані, звітні дані. За звітними даними, прибуток з однієї тони зернових в агрохолдингах в 2 рази нижчий, чуєте мене, нижчий, ніж у інших господарствах, які не підконтрольні агрохолдингам. Про рентабельність у Харківській області, наприклад, у агрохолдингів у 2,2 рази нижче, ніж усіх інших підприємств, які не підконтрольні. Питається тоді, а де ж тоді та прибутковість, про які от ми стільки разів, скільки слухаємо і пишемо, і говоримо, і так далі. Її немає. Тому вона є на офшорах. Вартість відповідно вище і так далі. Тому потрібно оперувати конкретними даними, статистичними даними, тоді будемо бачити і економічну складову, які переваги економічної складової великих компаній перед малими фермерами. Якщо говорити про валову продукцію на 1 гектар, то тоді в особистих селянських господарствах на 1 гектар валової продукції так само або і більше, ніж у агрохолдингів на 1 гектар валової продукції в грошовому вираженні. Оце, що я хотіла опонувати по відношенню до великих агрокомпаній. А до стратегії перейдемо, будь ласка. Друзі, я ще одну коротку, коротку репліку, одну букву, будь ласка. Я чесно скажу, я не володію ситуацією щодо прибутковості з гектара в холдингах і в малих фермерських господарствах, але зважте на одну таку ситуацію, що мале фермерське господарство, людина годує себе, свою сім'ю і працівників, які працюють на цій землі.
в великому холдингі ця вся земля годує, відповідно, власника того самого олігарха, ну і, відповідно, дирекцію, яка керує тими джундірами, які їздять. Тобто, умовно кажучи, ми таким чином годуємо, ну, ви розумієте, про що я говорю, тобто забезпеченість населення на місцях з допомогою малих фермерських господарств значно краще стає. В нас стає людей середнього класу більше, аніж в цій ситуації олігархат і всі решта бідні, голі і босі. Дякую. Дякую, пане Дмитро. Пане Віталій, ви надасте вже відповідь у своїх пропозиціях. Давайте я зараз зачитаю пропозиції нашої політичної сили в розвитку агропромислового комплексу та аграрної політики України. І будемо переходити, ну, безпосередньо вже переходимо до другої частини нашого обговорення. На захист прав українців та керуючись інтересами держави ми пропонуємо чіткий та зрозумілий план розвитку села та сільської місцевості, який повинна запропонувати держава. Запровадження та реалізацію дієвих державних програм, стимулювання розвитку кооперативів та сільських фермерських господарств, сприяння виробництву сільськогосподарської техніки та надання державою гарантій щодо лізингового надання її фермерським господарствам. Програми розвитку селекційної справи, засобів захисту рослин, племінної справи, виробництва насіннєвого матеріалу, садівництва. Державна підтримка малого та середнього фермерства у вигляді цільового пільгового кредитування, запровадження широкомасштабних програм прямих дотацій, забезпечення державою розгалуженої регіональної та сільської інфраструктури, розбудова системи зберігання продуктів сільськогосподарського виробництва, овочі, сховища, зерносховища тощо, повна інвентаризація земельних ресурсів України. Чіткий контроль ефективної та прозорої діяльності Держрезерву та його активності для забезпечення продовольчої безпеки країни. Першочергове забезпечення продовольчих потреб держави лише вітчизняною сільськогосподарською продукцією, окрім продуктів, які не вирощуються в Україні. Забезпечення гарантованого державного замовлення для національних виробників на сільськогосподарську продукцію з визначенням сталої ціни на неї, ну або, можливо, там більш ринкової конкуренції. Визначити законом підстави та механізми не визнавати право власності на землі сільськогосподарського призначення, набути в результаті боргових розписок та внесків до статутних фондів, заборонити іноземцям та особам без громадянства набувати право власності на українську землю, створення безпосередньо державного земельного банку, захист сільськогосподарських земель від неефективної та шкідливої для них експлуатації, запровадити кримінальну відповідальність за ерозію ґрунтів унаслідок людської діяльності, посилити відповідальність за незаконне заволодіння ґрунтами та їх неправомірний видобуток. Суворо контролювати рівень орендної плати та користування земель сільськогосподарського призначення згідно з нормативно-грошовою оцінкою землі. Недопущення зміни цільового призначення сільськогосподарських земель за винятком державних та громадських потреб. Державне сприяння впровадженню інновацій та передових технологій в сільському господарстві, вироблених у вітчизняних і закордонних наукових та індустріальних парках. Стимулювання створення мережі збуту української сільськогосподарської продукції. Дієве регулювання питань фінансування та інвестиційного забезпечення соціально-культурної сфери та інфраструктури на селі орендарями земельних паїв та агровиробництвами, які здійснюють господарську діяльність у межах місцевих громад та населених пунктів. Збереження поселенської мережі шляхом надання пільгового кредитування для будівництва, купівлі землі та устаткування для її обробітку громадянами, які виявили бажання створювати сімейні фермерські господарства у сільській місцевості за умов безпосереднього там проживання, а також запровадження і прийняття зрозумілого інвестиційного кодексу України для залучення інвестицій в розвиток агропромислового комплексу України. Тому, друзі, хотів би почути ваші думки, як ви бачите план розвитку агропромислового комплексу загалом і агрополітики України, а також рефлексію до тих векторів, які задає наша партія, безпосередньо щойно мною озвучені. Пані Любов Молдаван. Дякую. Загальне враження. Ця програма, яка тільки озвучена, чи ця стратегія, це набір певних заходів. Їх треба розділити на три групи, так як ми говорили, що на основі сталого розвитку. Економічна група, соціальна група і екологічна група. Коли ми їх розіб'ємо на три групи, ми побачимо, чого нам не вистачає.
При розробці економічної групи заходів нам треба виходити з того, що в сільському господарстві закони політекономії мають чи діють з обмеженнями, які обумовлюються біологічними і фізіологічними законами. І закон переваги концентрації, і закон максимізації прибутку, і інші закони загальної політекономії мають в сільському господарстві обмеження. Тобто нам треба виходити із законів агроекономіки, а не загальної політекономії. Так, як робиться це взагалі, так сказати, у всьому світі, тоді ми зовсім по-іншому вибудуємо економічну платформу нашої стратегії. Там, де йдеться про соціальну складову стратегії, ми виходимо з двох підвалів. Перше – це забезпечення продовольчої безпеки країни. Сільське господарство – це єдина галузь, яка має виробляти ту продукцію, яка фізіологічно необхідна людині. Чи це вигідно, чи це невигідно. От сьогодні, наприклад, наші великі агрохолдинги, про які ми говорили, вони вирощують тільки ту продукцію, яка вигідна. Але ж потребує набору. Вони можуть набрати. Зрозуміло. Орієнтація на продовольчу незалежність країни. Орієнтація на продовольчу незалежність країни – один основний постулат соціальної складової програми. І другий – рівноцінний. Це стан людини. Допуск, доступ людини, яка працює в сільському господарстві, до сільськогосподарських угіддів. Вона забезпечується законом, про який ми говорили. У всіх країнах нормальні. Тільки фізична особа, яка проживає в сільській місцевості, яка має досвід роботи, яка має певну освіту. Ми вибрали з усіх доступних нам законів 7 положень, які існують в усіх країнах. Чи це бідна Індія, чи це багата Америка. Таким чином, тільки фізичні особи. Тільки на рівних умовах, ніяких аукціонів, виходу на аукціон і фізичних, і юридичних осіб. Покажіть мені країну, де ви таке побачили. Фізичні особи і ті, які знаходяться недалеко, це сусіди, бо ще й обмежується і доступ, відстань до земельної ділянки, накладання не більше 25 кілометрів. Якщо ти живеш більше 25 кілометрів, ти не можеш купляти чи орендувати цю земельну ділянку. Значить, доступ до землі. Людина має мати цей доступ узаконений. Далі, звичайно, що вона сама не може купити ні в Америці, повторюю ще раз, не в бідній країні. Тому в кожній країні існують фінансові структури, які на пільгових засадах забезпечують довгострокове кредитування, придбання цими селянами сільськогосподарських угідь. На сьогоднішній день ми навіть не говоримо про створення такої структури. Ну, до революції був земельний банк, державний земельний банк, який давав кредит на 55,5 років під 4% вчорашнім кріпосним селянам, які в 61-му році були звільнені з-під кріпосного права. Таким чином, це йде паралельно. Ну і ці основні два напрямки, вони ще обростають багатьма додатковими заходами. І на кінець третя складова – екологічна складова. Екологічна складова має бути обов'язково унормована законодавством. Ми можемо дивитися на західне законодавство, на американське, яке нам сподобається. Але перехід на сівозмінне землеробство стає законом в усіх країнах. Дотримання закону Лібіха, тобто збалансованого виносу і внесення тяжових речовин і органіки законом, повторяю ще раз, законом обумовлено. Законом я маю на увазі в правовому значенні. Якщо, наприклад, у європейських країнах дефіцит гумусу 75 кілограм на гектар, вступають страшні санкції. У нас 700 кілограм сьогодні дефіцит. І ніхто про це навіть не говорить. Агрохолдинги у вигляді чого вносять органіку у ґрунт, хотіла би я знати? Тільки те, що залишається рослинні рештки. Немає ні сідератів, немає відходів від тваринництва, нічого немає. Тобто, я вибрала ті області, які у нас експорт-орієнтовані, від 0 до 100 кілограм на гектар вноситься органіки. А виноситься скільки з урожаєм? Ми експортуємо не зерно, ми експортуємо, продаємо продуктивну силу нашої землі.
Таким чином, в третьому блоці треба обов'язково, ми це зобов'язані зробити і відповідно до угоди, яку ми підписали з Європейським Союзом про асоціацію, обов'язково прийняти закон про кодекс належної сільськогосподарської практики або про кодекс сталого, в якому викласти всі основні позиції, вимоги яких повинен дотримуватися будь-хто, хто користується сільськогосподарськими угіддями, для того, щоб землю, яку ти одержав, до якої ти прийшов, таку ти землю і залишив майбутньому поколінню. У 90-му році в нас був позитивний баланс і по органіці, і по поживних речовинах. Сьогодні у нас негативний баланс по всіх поживних речовинах, а по органіці, я вам сказала. Але для цього, щоб сільськогосподарський устрій унормувати законом, які організаційно-правові форми можуть бути у сільському господарстві, так як це зроблено в будь-яких інших країнах. Яке ваше бачення в цьому напрямку? Тоді все стане на свої місця. Добре, добре, пані Любов. Пані Назаліско, слухаємо вас. Довго чекали. Дякую. Я хотіла би продовжити ті основні шляхи, які сьогодні потрібні для реалізації потенціалу, який є сьогодні в нашій аграрній галузі, агропромисловому комплексі. Звичайно, те, що я вже казала, в першу чергу модель. Модель розвитку агропромислового комплексу, який повинен врахувати все те, що було сказано дуже гарно Любою Васильівною стосовно так званого sustainable agriculture, на який вже переходять 20 років в світі, і нам треба сьогодні приділити увагу цьому аспекту, щоб органічно поєднувались екологічні, економічні і соціальні аспекти функціонування аграрної галузі. Крім того, звичайно, що сьогодні ми говоримо про те, що Україні на от цьому підґрунті треба паралельно з європоступом треба завойовувати ринки, продовжувати так, Близького Сходу, Азії, Африки. Сьогодні стає важливим питання, от якраз стосовно експорту, це експорт продукції з більшим вмістом доданої вартості. Це важливо сьогодні для України. І звичайно, що сьогодні виникало це питання, і ми всі розуміємо, важливо сьогодні застосовувати нові бізнес-моделі співпраці, кооперації великих аграрно-промислових компаній, наприклад, тих самих фермерських господарств. Поєднання інтересів, і це можливо. Також я хотіла ще зазначити, що важливим є залучення от тих напрацювань, які сьогодні є у багатьох асоціаціях галузевих агропромислового комплексу. Наприклад, що стосується нашої асоціації хмелярів України, сьогодні спільними зусиллями розроблений закон про хмель і хмелепродукти, якого не було в Україні. І сьогодні ми стикаємося з проблемами і регламентації, імплементації регламентів ЄС стосовно якості продукції. І, звичайно, ми повинні не забувати і відстоювати свої власні національні інтереси на світовому ринку, тому що ми розуміємо, що з одного боку на Україну дивляться як на центр продовольчої безпеки, світової продовольчої безпеки, з іншого боку ми розуміємо, що якщо ми не будемо відстоювати свої інтереси на світовому ринку продовольства, ніхто не зацікавлений в тому, щоб сьогодні з'являвся новий потужний конкурент. Це так, основні моменти. Дякую, пані Інно. Пане Віталій Саблук. Пане Віталій, ви нас чуєте? Так, так. Да, хотіли почути ваше бачення перспектив і механізмів розвитку агропромислового комплексу, які нагально необхідні нашій країні, бажано так чітко по пунктам і в рамках регламенту. Дякую. Слухаємо. Дякую. Щодо програми, яку ви зачитали, знаєте, чогось в мене таке враження, що ви її переписали, не знаю. Прогресивна партія Вітренко, набір лозунгів. Для того і створюється ця робоча група, говориться з практиками, які могли б це все розширити, бо це я зазначав, що це лише вектори розвитку.
а безпосередньо механізми і, можливо, десь і хімні вектори, ми ж не знаємо. Тому ми, ну як знаю, створили цю робочу групу, що практики нам казали, де правильно, де неправильно, де краще підкоректувати в наших векторах. Давайте дивитися в суть. Будь-яке суспільство, да, ми маємо підприємців, які за рахунок найманої праці, орендованої землі, позичених грошей мають доходи. І ці доходи багатократно нижче оподатковуються і підтримуються прямою підтримкою набагато більше, чим трудові доходи людини, яка одержує їх за рахунок власної праці на своїй землі, ризикуючи своїми коштами. Вибачте, я недавно мав розмову з своїм, навчався в США, професором. Він каже, якби в США була ситуація, коли доходи фермера трудові оподатковувалися, як у вас, на рівні 60% від чистого доходу, а пасивні доходи від засновництва сільгоспідприємства на рівні 10-15%, всі б американські фермери покинули працювати на землі і думали, як би встромити пальці сусіду в двері, щоб він викреслив себе в членах і вписати себе. Ніяка б американська армія не стримала би це рейдерство. Зрозумійте, що чому, думаєте, немає у Франції, у Парижі юристів, але чому вони не створюють французькі аграрні інвестиції, не очолюють аграрні комітети парламенту і не лобіюють свої інтереси? Тому що просто Франція, якщо ти купив за 20 тисяч, якщо навіть пройшов ці адміністративні бар'єри, про які Любов Васильівна говорить, ти заплатив 20 тисяч євро за гектар ціни, ти за 200-300 євро його здав, в тебе взяли 50% оподаткування, в тебе залишилося пів від... Тобі вигідніше покласти ці гроші в акції цінних паперів, в цінні папери, де ти будеш мати 3-4%. Ніхто з тих, хто не збирається працювати на землі, до землі в розвинених країнах не лізе. Це... Пане Віталій, ви нас чуєте? Пане Віталій, у вас якісь проблеми з зв'язком? Пане Віталій, можливо, виключіть відео, щоб був більш поток, кращий трансфер. Так. Ви нас чуєте? Так, зараз чутно чи ні? Так, зараз чути. Так, продовжуйте, будь ласка. Тому повертаюсь до тієї тези. Поки фізична особа, окрім права володіти землею, не буде мати права, як я користуюся автомобілем, як фізична особа, не реєструючи таксопарк, не влаштовуючись туди таксистом і не здаючи свій автомобіль в той таксопарк, коли я не зможу так працювати з своєю третім-четвертим гектаром землі, а на сьогоднішній день я змушений платити 18% з виручки. А погодитися, я взагалі не є, тому що я маю власну землю. Зрозумійте, у нас нонсенс. То фізична особа, яка володіє, не може зручно нею користуватися. Допоки оцей базовий елемент не буде виправлений, це тільки свободи одержати, а друге ж це те, що потрібно дати ті преференції і опції і пільги, які мають фізичні особи у всіх розвинених країнах. Allowance, нормативний спосіб обрахунку доходу і компенсаційний механізм сплати ПДВ від ціни. Поки ці три речі не будуть повернуті фізичним особам, говорити про їх якусь-небудь присутність в легальній, податковій, соціальній, харчобезпековій площині, в організованому ринку сенсу немає. Вони у нас, як їх назвали, сіра зона, населення. Будь-хто, хто виробляє практично 50% валової продукції, знаходиться поза системою. Не виправивши цю помилку з 1930 року, ми взагалі можемо якийсь сталося розвиток. Тому що економіка – це базис стало сільського розвитку. І економіка, сільське господарство, воно повинно стимулювати до збільшення доходів сільських жителів. Сільський житель, у нього основний капітал – це його праця. Поки ми цю працю і трудові доходи не поставимо в главу угла, у нас нічого не буде. Ми на сьогоднішній день оподатковуємо трудові доходи багатократно вище, чим пасивні доходи засновників холдингів. Дякую.
Дякую, пане Дмитре. Пане Іван Фурсенко, ви нас чуєте? Пане Іване. Алло, чути мене? Так, пане Іване. Хотіли б почути вашу рефлексію щодо нашої програми, якщо ви її чули, або Тетяна вам її присилала, і власне бачення перспектив та розвитку агропромислового комплексу і аграрної політики України. Так, дякую за запитання. Ну, по-перше, що хотів би сказати. Власне, на моє глибоке переконання, потрібно повертатися від ідеї розвитку аграрно-промислового комплексу і повертатися до розвитку сільських територій. І два моменти, що з цим можна робити на сьогоднішній день, так? Ми з вами бачимо, що останні 30 років українське село занепадає, навіть враховуючи той фактор, що земля залишалася державною. Ми бачимо, як ці державні землі поетапно, через абсолютно різні схеми, яких доволі багато, з державної форми власності перетікали в приватну форму власності. Ці землі Міністерства оборони і Академія аграрних наук, і державні підприємства Міністерства колишньої аграрної політики, зараз економіки і сільського господарства. І вони всі ставали приватними. Тому тут очевидно, що потрібно земельну реформу проводити. І той закон про обіг земель сільськогосподарського призначення, який був прийнятий, він є одним з найбільш компромісних, тому що він забороняє дві ключових речі. Це відчуження державної землі і відчуження комунальної землі. І фактично обмежує право фермерів на придбання не більше як 100 гектарів землі в одні руки на фізичну особу. Іншим моментом, про який сьогодні всі говорили, це те, що є величезні холдинги, які вже мають земельні наділи там від 10 тисяч гектарів і більше. Наша пропозиція, як асоціації була, я сподіваюся, вона знайде підтримку і в комітетах Верховної Ради, це обмежити право консолідації земель як у власності, так і в оренді на території громади у розмірі 35%. Що це дасть? Це дасть можливість, з одного боку, аграрним великим підприємствам зосередитися на тих речах, які вони роблять на сьогоднішній день. Це і торгівля на міжнародні ринки, це і надходження валюти до державного бюджету, бо вони всі експортно орієнтовані. А з іншої сторони, ми матимемо не менше 65% землі на території громад, які зможуть відійти або у власність, або в оренду до місцевих жителів, до місцевих аграрних виробників, для того, щоб вони вже з одного боку забезпечували прибуток своїм сім'ям, а з іншого боку могли мати можливість продати більш якісну і більш дешевшу продукцію для, власне, для місцевих споживачів. Тому що для всіх сьогодні є очевидним, якщо ми з вами зайдемо навіть в супермаркет, буду називати речі своїми іменами, і трошки простіше, так, без високопарних слів, ми побачимо, що четверта частина свинини в Україні вже російська. Так, у нас переважна кількість овочей не вітчизняного виробництва, а закордонного. І тут потрібно згадувати досвід великих країн, які завжди себе позиціонували як аграрні. Я нагадаю всім колегам, що аграрна країна в першу чергу під час світових економічних криз відчуває голод. Тому що не в змозі підприємства, які вирощують продукцію і торгують нею за кордоном, забезпечити продуктами харчування власне населення. Тому потрібно сфокусуватися в першу чергу на відновлення місцевих продовольчих ринків, на відновлення балансу мікроекономічних показників в громадах, перестати говорити і думати про великий об'єм продукції і про продаж, і про Україну як над велику аграрну країну, а все-таки повертатися до того, щоб збалансувати попит і пропозицію, власне, всередині країни. Для цього потрібно, повернуся, відновити нормальну роботу і державної ветеринарної служби, і фітосанітарної служби поновити, і забезпечити державою можливість створення локальних аграрних ринків комунальних. Для того, щоб ці процедури спростити, знову ж таки, потрібно вносити зміни в національне законодавство і проводити навчання серед посадових осіб місцевого самоврядування, для того, щоб вони спрямовували свою діяльність, свої активності і енергію, власне, для забезпечення сталого економічного розвитку своїх територій, малих територій, а не думати про сталість розвитку великих підприємств і можливість їхня експортувати. Так, це холдинг завжди буде сильнішим, і вони завжди відрізняються від середніх і дрібних тим, що мають можливість і утримувати великий штат юридичних працівників, великий штат, знову ж таки, і маркетологів,
і продавців, які можуть забезпечити продаж на зовнішні ринки. А дрібні фермери і селянські господарства, які знаходяться на сільських територіях, вони, на жаль, навіть шляхом кооперації не можуть досягнути того успіху, який є у інших. І це, власне, відбувається через те, що сільське населення, воно значно бідніше і не можуть купувати ту продукцію, яка вирощується на їхніх територіях. Тому, повторюся, потрібно знайти баланс і над цим балансом працювати. Конкретні кроки, я їх вже озвучив, думаю, ці речі абсолютно спокійно можна зробити в досить нетривалий проміжок часу. Дякую, пане Іване. Думаю, пане Андрій, Віталій Андрющенко, можна почути вашу позицію. По загалом по розвитку, що хотіли б, наприклад, з вашої точки зору, що потрібно було б, щоб держава дала там, наприклад, там, що ви могли б державі дати, і щоб збалансувати загалом, те, як зазначала пані Любов, економічно-соціальну і екологічну складову розвитку агропромислового виробництва і агропромислового комплексу в Україні. Слухаємо, пане Віталій. Декілька фраз, якщо дозволите, з приводу ефективності і можливостей, холдинг, не холдинг, знову ж таки, наголошую на тому, люди добрі, в Україні холдинги обробляють, і ще раз звертаю вашу увагу, 9% земельної, взагалі, ріллі. 9%. Чому на сьогоднішній день, от всі, переважна більшість на сьогоднішній день, фрази, які звучали, знову ж таки, знаєте, з таким деяким негативним нальотом на те, що холдинги от, все одно от, прослідковуються між словами, там, да, між рядками, холдинги – це зло, які можуть нам блокувати всю абсолютно роботу в Україні. 9% земельного банку в Україні обробляються холдингами. 9%. І то, що пані Любов говорила про те, що органічне землеробство взагалі, і ще органіка, і повернення туди відсутнє в цілому, це не холдинги. Послухайте, шановні, 9%, 91% ріллі обробляється одноосібними господарствами. І вони точно так же на сьогоднішній день не вносять ніякої органіки. Точно так же, як і 9% холдингів. Деякі холдинги до сьогоднішнього часу мають тваринництво. Та сама Астарта має чудове тваринництво на Полтавщині. У нас в Кернелі теж є тваринництво, яке ми зберегли, яке залишилося. Так, воно не розвивається, воно не росте, тому є тому економічні чинники. Але, знову ж таки, 9%. І ми говоримо про те, що про безпеку України, забезпечення продукцією, і говоримо про холдинги. Ну, я, чесно, не розумію. Я от слухаю щоразу, і я не розумію, як 9% земельного банку створюють ту проблему, про яку всі говорять. Пане Віталію, я хотів би вас вернути в русло безпосередньо обговорення і по перспективі. Проблематику ми прийшли по перспективам і по шляхам розвитку агропромислового комплексу. Так, да, сьогодні говорили, зокрема, Віталій Саблук говорив правильно, я з ним повністю погоджуюсь, що держава має сьогодні брати контролюючу функцію, контролювати і створювати на сьогоднішній тенденції до цього розвитку, забезпечення можливостей фізичним особам взагалі працювати на землі. От те, що говорили про обмеження 100 гектарів, повірте, жодний економічний на сьогоднішній день розрахунок не показує спроможності цим 100-гектарним одноосібникам вижити в межах сьогоднішнього існуючого ринку. І це не проблема, що холдинги не дають. Це проблема загальнонаціональна, це загальнопланетна проблема, що на сьогоднішній день немає ефективності і можливості цим 100-гектарним підприємствам жити. Тому держава тут, зокрема, має забезпечити однозначно фінансування. Якщо сьогодні говоримо про холдинги, які сьогодні взяли фінансування з-за кордону під 5-6% доступних, то на сьогоднішній день цей фермер не має такого доступу. І держава це має однозначно забезпечити. Це, я повністю погоджуюсь, це має тримати на пульсі і забезпечення такого розвитку взагалі держава. І ніхто інший, і ніякий інший там приватний бізнес. Створення ринків на сьогоднішній день продукції з доданою вартістю теж має формувати держава, тому що без таких домовленостей приватний бізнес, великі компанії, сказано недавно, да? Великі компанії мають штат юристів, мають маркетологів, мають досвідчених агрономів, в тому числі, повірте мені, суттєвий рівень, різниця між мною і будь-яким іншим представником великої компанії і фермерами, які на сьогоднішній день хочуть заробляти, але не знають як. Ти в тому числі роблять такі помилки, які світ не бачив. Якщо на сьогоднішній день публічна компанія, така як Кернел,
тримає і отримує на сьогоднішній день, утримує, верніше, позицію і тенденцію до зменшення пестицидного навантаження. Це ми приєднані до кількох програм, де це контролюється, тому що являємося великими експортерами. То дрібний фермер, в тому числі, не знає цих норм, да, і не і, можливо, і не хоче знати. Тому це, знову ж таки, це державницьке управління, і тільки держава може це забезпечити і має це робити. Тому правил можна придумати дуже багато, але саме правильно буде направленість їх. Не холдинги створюють нам великі проблеми. Так що і ефективність, насправді, ще раз, 100 гектарне підприємство на сьогоднішній день, і говорили про безпеку, про те, що холдинги сьогодні там не будуть підтримувати. То всі підтримують на сьогоднішній день ті елементарні, скажімо, не прохання, а там пропозиція, бо існуючі норми на сьогоднішній день по забезпеченню продукції. Та немає ніяких питань. Якщо ми на сьогоднішній день говоримо, що холдинги мали би робити, вирощувати і картоплю, і льон, і коноплі. А куди всі, шановні брати, ми всі цю продукцію, вироблену, в тому числі і холдинги, які займають 9%, куди ми її дівати будемо? Хто подумав про це? Тобто ми маємо виробити, ми можемо підтримати, ми вв'яжемося в будь-який бій, будь-яку драку, а далі що? Тобто держава має цим займатися однозначно і формувати потім для такої кількості виробленої продукції потім ринок для зовнішніх поставок. І в цьому однозначно виграє кожна окремо взята фізична особа, яка буде зайнята на роботах. Це вже не фізична особа, друже. Ви путаєте фізичну особу з найманим працівником. До залучення. А яка різниця? Хай навіть буде найманий працівник. Слухайте, найманий працівник точно так же отримує заробітну плату. У нас, принаймні, я не кажу за всіх, я не можу говорити за всіх. У нас холдингу сьогодні заробітна плата становить одну із найвищих. І говорили про урожайність, про забезпечення і про ефективність. Сьогодні Кернел формує урожайності в два рази більші, ніж середньоукраїнські, якщо говорити про статистику. От вам ефективність, от вам і вся решта. Я перепрошую за ефективність. Давайте у розвинених країнах, в будь-якому суспільстві, якщо немає людини присутньої, не говорити про неї погано. Якщо фізична особа не сьогоднішній, не є суб'єктом господарювання, говорити про її ефективність, її просто немає. Зрозумієте? Давайте ми її введемо, як європейські країни, в організований ринок, побачимо, як вони працюють, дамо такі самі фіскальні стимули і стимули прямої підтримки. Потім будемо говорити, вони ефективні чи ні. А коли вони відсутні, про людину, яка не присутня, не прийнято говорити, що вона погана. Я говорю про на папері. Повірте на слово. Хочете ми з вами... Послухайте, європейці мають 175 мільйонів гектарів. Вони мають в середньому, там тільки третина – це орні землі, а 70% – це кам'янисті пасовища. Вони мають в середньому на 10 мільйонів господарств, 18 гектарів на одне господарство. Вони мають 2500 євро, дуже рівні цифри, доходу, з них 1500 витрат. Тисяча – це їх чистий дохід. Це в основному трудова участь. І порівняйте себе, який має 700-720 євро на гектар, з них там сотню показали по українській статистиці, сотню відмили на офшорах, $200 прибутку, 1200. В цих 700 доларах, що, євро, що ви говорите, у вас всього-навсього 40% – це оплата праці. 1000 в Європі і 40 у вас. 25-кратна різниця – основа для сільської людини з гектару. Дивіться, ви наводите... Ви розумієте, що людина в Європі працює не ради прибутку, а ради тисячі трудового доходу, а не 40 євро оплати праці з холдингу. Колеги, давайте порівняти один одного. Стан речей, які можуть порівнювати. Друзі, дуже прямо радію таким словам. Я як голова профспілки не можу просто не бути в захваті від того. Дійсно, у нас ситуація така, що в нас по факту агрохолдинги, які працюють, вони працюють неефективно. Тобто, я думаю, що агрохолдинги, вони мають рухатися якраз в бік ефективності використання землі, перш за все.
і отримання тих самих прибутків. У нас садять на простих технічних культурах, рапс і соняшник, а європейці дійсно набагато більш ефективно використовують ту землю, яку вони мають в своєму користуванні. І саме туди треба рухатися агрохолдингам і нашим модернізувати наш агросектор. Пане Дмитро, 9% земельного банку поважати один одного. Наразі пан Віталій закінчить свою думку. Далі виступить пан Дмитро, далі виступить пан Микола, і потім, резюмуючи всі свої виступи, ми вже скажемо свою думку і рефлексію по кожному із пунктів або рефлексію на тези свого колеги. Добре? Я буквально ще одну хвилинку займу часу, я, в принципі, не маю мати більш активну позицію однозначно. І будь-який бізнес на сьогоднішній день існуючий, в тому числі і великий бізнес, представлений агрохолдингами, знову наголошую для всіх, будь ласка, 9% і 91% – це одноосібники. Ви говорите знову про неефективність холдингів. Я не виключаю можливості, я знаю такі холдинги, я знаю, спілкуюся з усіма, з багатьма колегами, які справді працюють не досить ефективно. Через ряд причин. І вони не є номером один. Ну, це мене менш всього турбує, і нас як компанію менш всього турбує. Це їхній особистий вибір, вони цим займаються. Але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що ми з року в рік, незалежно від тих умов, які створилися, у нас є чітка, прозора на сьогоднішній день. На сайтах вивішена інформація доступна для всіх, крім не тільки іноземним інвесторам. 250-350 доларів – це наша чиста, це наша EBITDA на сьогоднішній день за агробізнесу. Ми не говоримо про інші які бізнеси, які існують в Кернелі. І мас ці олійно-екстраційні заводи, і трейдинг, який працює на тому, що придбає це зерно в Україні і експортує. Да? Ми говоримо про чистий агробізнес. Тому говорити, що холдинги сьогодні неефективні, я однозначно кажу, що да, є такі неефективні. На сьогоднішній день я вам скажу, у нас пропозицій, щоб ми придбали корпоративні права, в тому числі такі холдинги, в більше мільйона гектар. Постійно, щомісяця, сьогодні ходять і шукають інвестиції на сьогоднішній день. Пане Віталій, знову вітаю вас в, скажімо так, віллю перспективу агропромислового. За ефективність холдингів можемо довго говорити, не є сьогоднішньою темою. І я скажу ще раз, 91% одноосібники, а не холдинги. Тому... Дякуємо, пане Віталію. Пане Дмитро, тепер ви маєте можливість висловити свою думку. Пане Дмитре, чуєте? Я чую, дякую. Я не говорив, що всі агрохолдинги неефективні. Хтось більш ефективний, хтось менш ефективний. Я говорю про порівняння ефективності агропромислових підприємств Європи і так званого цивілізованого світу і нашого. Ми дійсно, ну наші агрохолдинги в більшості своєї використовують землю як, ну умовно кажучи, менше затрат, більше прибутку. Тобто відповідно той же самий рапс, соняшник і так далі. Те, що добре продається в Європі. А все решта, відповідно, в нас, тобто в нас агрохолдинги не працюють на землі як в довгостроковій перспективі, як хазяйственники. Вони працюють на отримання тимчасової, негайної, сьогоденної прибутку, прибилі. Тому, що тут, не може бути ефективністю? Ну, це теж можна назвати ефективністю. Ефективність капіталу, але не ефективність для суспільства. Абсолютно. А щодо 100 гектар, от я, наприклад, проти того, щоб було обмеження 100 гектар. Дійсно, там 200-300 гектар до 1000 навіть, чому ні? Але дивіться, шановні колеги, якщо земля буде здаватися в оренду державою за аукціону, то та ціна, яку зараз агрохолдинги платять людям, а та ціна, вона абсолютно несправедлива і неадекватна, цих 300 доларів за пай, в рік, це смішно, то відповідно вони будуть платити зовсім менші кошти, які будуть надходити в бюджет, і агрохолдинги змушені підвищувати свою ефективність, тому що, щоб не перейти межу неприбутковості. І ми вирішуємо таким чином і цю проблему. А взагалом я вам скажу однозначно, що держава має дбати і про агрохолдинги в тому числі. Тобто, будь-який бізнес, то є, відповідно,
джерело надходжень і податків, і всього іншого, і збільшення продукції. У нас по великому рахунку за останні роки тільки дві галузі, які несуть постійні гроші в бюджет. Це агросектор і це зараз вже IT-сектор. І тому безумовно, що держава має підтримувати і селянські, і фермерські господарства, і агрохолдинги. Але потрібно шукати той самий баланс, ту саму там систему протидії і балансу, щоб не було так, як у нас зараз. У нас зараз по факту агрохолдинги орендували землю людей на 50 років, це майже на все життя. І ми маємо таку ситуацію. Я не буду більше вас утомляти цими словами. Вибачте, якщо я був емоційний, але для мене це так болюча тема. І ситуація з безробіттям, яке на селі, і ситуація з землею відповідно. Вибачте, дякую. Мені дуже було приємно зі всіма з вами сьогодні спілкуватися. І дякую партії Національний форум за те, що воно зробило такий захід. Дякую, пане Дмитре. Я думаю, ми можемо переходити до резюмування. Буквально по 40 секунд, хвилину. Кожен висловив свою рефлексію до нашого засідання сьогоднішнього. Хочу зазначити єдине, що ми тут обговорюємо не ефективність або не ефективність агрохолдингів, а загалом розвиток і баланс розвитку агропромислового комплексу і аграрної політики України загалом. Тому, пані Любов, слухаємо від вас рефлексію і ваші рекомендації на майбутнє для кращої організації цього процесу обговорення, а саме найголовніше – це написання дієвої програми і її подачу до законодавчої бази України. Дуже хотілося б, щоб на кінець ми підійшли до розроблення стратегії розвитку аграрного сектору так, як це прийнято в світовому аграрному секторі тих країн, які мають хороші успіхи і економічні, і соціальні, і екологічні. А для цього нам потрібно унормувати законодавчо сталий або багатофункціонально спрямований розвиток сільського господарства, або економіко-соціо-екологічно збалансований розвиток сільського господарства. Не можна добиватися хороших економічних показників за рахунок соціальних втрат і екологічних втрат, тому що через певні кількість років втрата соціальних і екологічних вдарить і по економічних показниках. І це вся історія розвитку світового сільського господарства це підкреслює. Чому і перейшло і наука, і практика перейшла до багатофункціонального, до, повторюю ще раз, економіку, соціо-екологічно збалансованого сільського господарства. Для того, щоб це унормувати, нам потрібна низка системних законів. І знову ж таки, ми їх знаємо, вивчали, ми писали про них. Тобто ми готові допомогти систематизувати ці законодавчі акти і їх розставити, так сказати, у нашій стратегічній програмі, яку ми збиралися би її втілювати в життя. Я повторюю ще раз, дуже хотілося б, щоб ми на кінець перейшли до системного підходу до розвитку сільського господарства. Дякую, пані Любов. Повністю вас підтримую, тому як вже буквально наразі ми бачили таку пилову бурю, скажімо так, що стало причиною, в тому числі засухи, це вже чисто природньо, але в той самий час відсутність меліорації, відсутність вирубка поля, так само вирубка лісу, стає причиною екологічної катастрофи, яка потрошку насувається на, в принципі, на всю територію України. Ми вже бачимо і катаклізми і на півдні, і на півночі, і на півдні, і на заході, і на сході, і в центрі. Тому не буде екологічного підходу, не буде соціального підходу, не буде економічного зриву цієї діяльності взагалі на території України. І тому це наша держава, ми маємо про неї дбати, це наша земля, і лише ми, хто як не ми, маємо
ці всі аспекти забезпечувати. Хочу запросити до слова пана Тараса Самборського, бо ви ще не виступили на баченні перспектив розвитку агропромислового комплексу і резюмування нашого заходу загалом. Пане Тарас, слухаємо. Я говорю, просто пан Олег, в качестві исключення раз-два максимум за полгода. Алло, чути мене? О, так, пане Тарасе, чую. Пане Дмитро, а можете, будь ласка, покамись виключити мікрофон, щоб воно не перебувати іншого спікера? Пане Дмитре і пане Віталій. Пане Тарасе, слухаємо вас. Да-да. Ну, важко щось додати вже до сказаного. Можна тільки підтвердити, резюмувати те, що дійсно потрібен серйозний базис, потрібна серйозна програма. Але ключовим фактором реалізації цієї програми і те, на що особисто я сподіваюся з появленням нашої нової партії, це те, що кожен буде займатися своєю справою. Своєї сфери будуть приймати рішення, будуть розробляти документи, будуть реалізовувати все на практиці. Саме це дуже важливий фактор, щоб всі займалися тим, в чому вони є фахівцями. Це дуже важливо. А стосовно безпосередньо практичних факторів розвитку села, я хочу підтримати пана Віталія. Нам потрібно, крім всього сказаного, нам дійсно потрібно дуже серйозну увагу звернути на переробку. Саме ця сфера дасть можливість збільшити кількість робочих місць на селі, збільшити ефективність взагалі сільськогосподарської сфери у нас в Україні. Звичайно, на це повинна вплинути держава. Держава повинна відвоювати позиції в плані експортних квот в Європу по продукції, яка може в нас перероблятися і може вироблятися в нас і поставлятися на зарубіжні ринки. Тому потрібно працювати, роботи багато. Ми на сьогоднішній день знаходимося на стадії в нульовій відмітці і будемо сподіватися, що ми зможемо повернути все в позитивну площину і не дати можливості загинути як нашим чорноземам, так і нашому сільськогосподарському сектору. Дякую. Дякую, пане Тарасе. Давайте наступним буде пан Віталій, далі пан Віталій Андрющенко, потім пан Дмитро і потім пан Іван. Щоб всі закінчили своє слово. Прошу, пане Віталій. Подякувати. Дуже багато шуму. Хотів би подякувати. Перше, якщо ви політична партія, є такий вислів: багаті люди, багаті громади, багаті корпорації, багата столиця. Якщо ви хочете, щоб був розвиток села, люди повинні мати джерело доходів. Тому я говорю, що імператив до аграрної політики повинен приходити з іншої політики, більш базової, політики сталого сільського розвитку. Якщо це буде зроблено, тоді вам буде зрозуміло, що політика аграрна повинна більше лицем стояти до тих форм господарювання, які забезпечують вищі доходи для сільських жителів, сільських громад. Ще раз підкреслюю, якщо взяти тих європейців, які мають 18 гектарів в середньому, 1000 євро чистого доходу з гектару. Якщо порахувати по 8 євро одну годину їхньої праці, вони мінус 20% прибутковості працюють. Але кожен фермер забезпечує 4-5 робочих місць на селі. Ці четверо-п'ятеро сплачують набагато більше податків, чим сам фермер, який платить нуль і ще має пряму підтримку, щоб закрити 20%. Тому перше, що необхідно зробити, політика сільського розвитку, доходи сільського населення, пріоритет державній аграрній політиці тих форм господарювання, які забезпечують високі доходи сільського населення, відповідно, повернення свобод, прав і преференцій фізичним особам як суб'єктам господарювання, переведення всіх юридичних осіб на звичні для Європи норми оподаткування прибутків та дивідендів,
І вже після того у нас буде розмова йти про регулювання ринків, про освіту, про сільгосппалати, про продуктову роль, продуктову безпеку, таке інше. Але без цих базових перших трьох кроків стали сільський розвиток, високодохідні для сільського населення форми господарювання, свободи, права і преференції фізичним особам, як фермерам, ми нічого не можемо говорити. Дякую. Дякуємо, пане Віталію. Пан Віталій Андрющенко, слухаємо вас. Так, я з попереднім спікером повністю погоджуюся в частині державного регулювання, втручання в ці процеси, забезпечення самосталого розвитку. І не, я не кажу, зокрема, там на село чи на село. Це люди, які проживають на будь-якій території. Це взагалі глобальна національна проблема, яку треба вирішувати. В тому числі, якщо ми говоримо про аграрію. Пане Віталій, вибачте, я вас переб'ю на секундочку. Хочу запрошуватись до пана Дмитра. Пане Дмитро, виключіть, будь ласка, мікрофон, перебуває вашого колегу. Там вибираєшся доларів по 8, блядь, зараз доларів, блядь, по 27. Когда оно у них закончится, доллар будет ему по 5. Пане Дмитро. Хорошо, такой вопрос. Когда был доллар по 8, квадратный метр... Дмитро, Дмитрий, а вы відключіть його, ви можете його відключити просто, якщо він зараз зайнятий трошки. Остались, думаю, він, якщо потрібно, де він підключиться потім. Чому неправильно? Доллар сейчас, стоимость квадратного метра другая. Квадратный метр не имеет значения. Закрывай двери. Так, о, все, пан Дмитро включився. Пане Віталій, вибачте, що перебив. Так, все добре, да, дякую, що добре так зробили, вже так не шуміть природа там на задньому фоні. Так, тому це державне регулювання і контроль, який має забезпечити саме держава в цьому розвитку, тому що ніяка приватна компанія цього не забезпечить замість держави. Да, приватна компанія може забезпечувати і піклуватися про людей, які працюють у неї на підприємстві. Стосовно, знову ж таки, організації і тем прибутковості, не будемо повертатися до цього всього, да, але на сьогоднішній день холдинг по великому рахунку – це всього-навсього материнська компанія, управлінська компанія, яка управляє, скажімо, обробітками там, і процесами на місцях. На сьогоднішній день ми можемо говорити про Європу, там 1000 там, євро на гектарі, на місяць, на людину і так далі, і так далі. В Європі також існують кооперативи, я знаю кілька кооперативів, які на сьогоднішній день обробляють площу 80 тисяч гектарів. Ну, холдинг працює точно так же, як маючи управляючу компанію, так як сьогодні працюють і в Україні. Взагалі немає ніяких питань. Питання законодавчого регулювання деяких норм і існування, які відрізняються на сьогоднішній день від наших. Да, це однозначно треба брати і робити. Без цього ніяк. Знову ж таки, є основна функція держави в цьому напрямку, якщо ми говоримо про такий сталий напрямок розвитку, підприємництва, отакого відокремленого, одноосібного, то це, звичайно, дешевизна кредитів на сьогоднішній день, які могли би дозволити розвиватися. Це основний ресурс, яким сьогодні мають і в тому числі такі холдингові компанії, які, об'єднавши певний земельний банк, можуть представляти інтерес для інвестора. Інвестор сьогодні готовий інвестувати в такий бізнес, а не одноосібні там 100 гектарів. Тому цю функцію однозначно має перебрати на себе держава і забезпечити це як роботу автомата Калашникова. От, тому щоб фермер мав доступ і не шукав якісь інвестиції приватні за кордоном, проходячи там процедуру IPO і так далі. З приводу 100 обмежень по цим 100 гектарам, вже говорили сьогодні, теж я не бачу на сьогоднішній день, що ми говоримо про польові культури, 100 гектарів, вони не спроможні сьогодні вижити при сьогоднішньому стану ринку. Якщо ми говоримо про якісь там овочі, сад, знову ж таки, це у нас від року в рік різниця в цифрах, і понасаджували садів, а сьогодні не знаю, що з ними далі робити. Да, мали овочеві підприємства, які вирощували там 20 гектарів томатів, там огірки, капусту і так далі, теж не можуть на сьогоднішній день функціонувати з постійною якоюсь прибутковістю і стабільністю. От, тому в цьому має бути теж суть державного регулювання. Ну і глобально, в принципі, мабуть, і все. Певна рівність, якщо ми говоримо про те, що розвиток має бути, то він, повірте, великий бізнес, в тому числі наша компанія, готова
під будь-які зміни, які будуть, в принципі, направлені на розвиток, в тому числі одноосібно такого розвитку. Там, да, ми підтримуємо будь-який бізнес, який взагалі може бути. Ми віддали свої маленькі трактори, те, що говорили, там купа людей у нас там працювала, ми віддали маленькі трактори, постворили, заставили, я вам скажу чесно, заставили на місцях селищні ради створити комунальні підприємства, які би сьогодні перебрали на себе функцію такого забезпечення людей там якимись елементарними оранками, культиваціями і так далі. І це комунальне підприємство сьогодні у нас всі, які існують при, за нашою участю, в тому числі ми передали свою техніку на безоплатній основі або по номінальній вартості, передали їм в ці комунальні підприємства, вони є прибутковими. Тому ми готові підтримувати будь-які, це ми самі зробили, це була наша ідея, ми це зробили. Тому будь-які державні, скажімо такі, скажімо як, ідеї, да, які будуть розвивати в цілому, ми будемо підтримувати. Повірте, ми дуже лобільні, ми підтримуємо будь-які здорові клімати, здорові ідеї. Ну, в цілому все. Дякую всім за участь. Було дуже цікаво послухати всіх. Дякую. Дякую, пане Віталій. Пане Дмитре, чуєте нас? Так, я чую. Я також дуже, знову ще раз повторюсь, дуже дякую за те, що дали можливість розпочати такий діалог. І я дуже хочу побажати партії, щоб не сталося так, як воно стається завжди. У нас як політична сила йде до влади, а я щиро вірю, що наша, ваша політична партія таки йде до парламенту і зможе відстоювати ту програму, яку ви сьогодні презентували. Можливо, там ви внесете якісь там зміни чи доповнення з урахуванням наших там якихось думок і побажань, то відповідно більшість партій, коли доходить до парламенту, починає змінювати свою точку зору, на жаль, під впливом лобістських якихось таких дій з боку великого бізнесу, тобто олігархічного, там агрохолдинги, можна там, ви вибачте, я нічого вже не говорю проти агрохолдингу, я просто говорю, що так зазвичай буває, що коли йдуть до парламенту з одними гаслами, а коли потрапляють в парламент, ці гасла забуваються. То, відповідно, я щиро бажаю витримати цей тиск, який ви будете на собі мати, і, відповідно, цю позицію такого розвитку, такої концепції не зрадити, не змінити і довести ситуацію до кінця. А цей ганебний закон про вільний продаж землі, так званий, його завжди можна скасувати, відмінити, ввести нові правила, закони і так далі. Тобто можна все ще виправити. Головне зараз зібрати все в кулак, прорватися до парламенту і далі вже цю програму рухати і відстоювати, а не змінити її під впливом, знав таки, лобістських якихось цих дій крупного капіталу і бізнесу. Мені дуже було приємно, я дуже дякую ще раз зі святами всіх присутніх, і нехай ви і ваші родини не хворіють. Цей важкий для всієї країни і світу час. Дякую. Дякую, пане Дмитре. Будемо максимально намагатися і дійсно відстоювати права, інтереси малого та середнього фермерства і відповідно цієї програми, яку цього вектору розвитку агропромислового комплексу, який ми зараз написали, і який доповнимо вашими конструктивними зауваженнями. Хочу надати слово також наразі Івану Фурсенко. Я бачу, якщо всі учасники не бачили, у нас є ще тут чат. Я програму скинув в чат в нашій конференції. Тут паралельно пан Іван із паном Віталієм ще переписувалися. Прошу всіх учасників ознайомитися з перепискою. І наразі хочу дати слово пану Івану. Друзі, ну я б ще хотів зазначити, все-таки повернутися до того, що не потрібно всі повноваження перекидати на державу. Держава за 30 років показала себе як недієздатного гравця на ринку надання аграрних послуг і на ринку розвитку, власне, сільських територій. Тому процес реформи місцевого самоврядування триває, його потрібно завершувати. Процес децентралізації потрібно розпочинати. І в тому числі з передачі прав управління земельними ресурсами, управління територіями, органам місцевого самоврядування.
Власне, після того вже буде складатися інша нова конструкція управління володіння землями і розвитку аграрного сектору. Тому що коли ми наближуємо можливість людей долучитися до землі, і коли місцеве самоврядування, яке є базовим рівнем, і найближче знаходиться до того селянина і до тих людей, які проживають на сільській території, вони матимуть більше змоги впливати, власне, на прийняті місцевим самоврядуванням рішення. А ці рішення будуть в тому числі, це передача в оренду, приватизація, надання земельних ділянок. Тому мені б дуже хотілося, щоб реформа децентралізації таки розпочалася, держава почала передавати свої повноваження на місця, в першу чергу, з управління земельними ресурсами. Другий момент, від того місцевому самоврядуванню потрібно тільки вчитися для того, щоб забезпечити якісний розвиток своїх власних територій і забезпечити спроможність і заможність кожного сільського жителя. І також хочу подякувати за організовану платформу. З задоволенням будемо залучатися, тому що ця річ необхідна, про розвиток села і селян, селянства і аграрного бізнесу потрібно говорити, але не заговорювати цю тему, активно включатися в процес розробки як законодавчих актів на рівні держави, так і, власне, впливати на місцеві проекти, місцеві програми і готуватися до наступних місцевих виборів. Вам, як партії, бажаю зайняти там, якщо не лідируючи, то впевнені місця отримати і рухатися вперед. Всіх також зі святами і будьте здорові. Дякую. Дякую, пане Іване. Хочу подякувати всім за таке глибоке та багатостороннє фахове обговорення. Проблема розвитку агропромислового комплексу загалом – це питання, від якого залежить продовольча безпека країни. Також імпорт агропродукції, а відтак і валютні надходження. Що найголовніше, це зайнятість населення в сільській місцевості, розвиток поселенської мережі та становлення середнього самодостатнього класу у державі. Тобто, як ви казали, багата людина, багата громада, багата держава. Разом з тим, хочу зазначити, як казав пан Дмитро, щоб ми випадково не втратили цей свій шлях і орієнтир на ту програму, яку я сьогодні презентував. Ми хочемо зазначити, що ми наразі, зараз конкретно вже пишемо справжні дорожні карти, справжні дієві дорожні карти розвитку даної галузі в Україні, щоб уже, як коли будучи в процесі прийшовши до влади, наприклад, там на місцевому рівні, одразу починати їх реалізовувати, а не так, як зазвичай політична партія отримує своє представництво там на різних щаблях влади, і потім думає, яким чином, що їм робити. Наразі ми ж розробляємо безпосередньо вже дорожні карти і вже безпосередньою програмою при приході до влади її будемо впроваджувати. Що безпосередньо на своїх ефірах і висловлюваннях на абсолютно різних площадках і за кордонами в Україні зазначає наш ініціатор створення і лідер партії Катерина Одарченко, з яким ви можете ознайомитись там і на YouTube-каналі, і на пабліку нашої платформи в Фейсбуці, а також на сайті. Хочу зазначити всім учасникам, що матеріали сьогоднішнього засідання робочої групи будуть вам доступні у телеграм-групі, яку створила пані Тетяна, та на ютуб-каналі «Партія Національна платформа». За результатами роботи будуть опрацьовані пропозиції та надані аналітичні матеріали щодо розвитку і загалом агропромислового комплексу, агропромислового виробництва та аграрної політики країни. Ще раз вам всім дякую, будьте всі здорові, бережіть себе, ще раз святами, щастливо вам!